Приємно повернутися сюди. Для мене велика честь бути доповідачем на цій лекції. Як було сказано, історія читаних тут лекцій дійсно видатна, та певно закінчилися видатні люди, і тепер їм довелося звернутися до таких фізиків, як я, але... Тож я розмістив це і ще повернуся до цього, але назва розповіді, яка є назвою і моєї книги, звучить так – «Найвеличніша з коли-небудь розказаних історій». І я подумав, що почну як хороший оповідач. Насправді, хороший британський оповідач, тому що вирішив, що зараз найкращий час. І під цим я маю на увазі, що великий адронний колайдер працює і не створив чорної діри, яка б знищила світ. Отже, це також і найгірший час. Що ж, покінчимо з цим, але нічого страшного. Я вставив це, тому що лекції з фізики відволікають нас від недалекоглядного лайна, з яким нам доводиться мати справу. Але також те, про що я хочу поговорити, це справді найбільша інтелектуальна пригода, до якої коли-небудь вдавалася людина. І в певному сенсі найбільший аспект людського буття. Так от, це найгірші аспекти людського буття. І так приємно, що ми можемо періодично підніматися над тим жахливим досвідом, який зараз у нас є, що ви робите. Менше з тим, повернімося до картини, з якої я почав, а саме до «Зоряної ночі» Ван Гога, яка є однією з моїх найулюбленіших його картин. Коли я розглядаю її, мені цікаво, про що він думав, коли малював її. Тобто, чи дійсно він бачив цей пейзаж? Пікассо, наприклад, казав, що він малював те, що бачив, і, вочевидь, брехав. Але, розумієте, Ван Гог був дещо нестабільним. Тож питання в тому, чи це те, що він бачив, чи це була прихована реальність за тим, що він бачив. Коли він дивився на небо, це те, що він бачив за ним. Саме ця прихована реальність, яка винесена в назву цієї лекції, цікавить мене, тому що ми запрограмовані бажати, щоб у Всесвіті було більше, ніж ми можемо побачити. І наука, безумовно, дала для цього підґрунтя. Наука виявила багато аспектів світу, які ми не можемо побачити, і про деякі з них я розповім. Вона також була відповідальна за релігію, але це уявлення про те, що насправді існує верхівка космічного айсберга, яку ми якимось чином бачимо. І у мене виникає питання, а що, якщо він справді це бачив? Що, якщо світ був ілюзією? Що, якщо світ, який ми зараз бачимо, є ілюзією? І саме про це я хочу поговорити, тому що це дійсно так. Світ, який ми бачимо, є ілюзією. І найкращим прикладом цього є ця картина, до якої я ще повернуся. Це крижинки на вікні, які, можливо, одного дня знову з'являться, коли стане досить холодно. Хоча ні, якщо Дональд Трамп має до цього відношення. Отож, вони прекрасні, і розглядати цей візерунок на вікні весело, але коли ви це робите, то помічаєте, що кришталики розходяться в різні боки, в них немає нічого особливого. Але запитайте себе, а якщо б ви жили на одному з цих кришталиків? Якщо б ви жили ось на цьому, якби ви були фізиком і жили на цьому кришталику, яким би вам здавався світ? Що ж, перш за все, було б очевидно, що є один напрямок, який є дуже особливим. Ось цей напрямок. І закони природи були б зовсім іншими в цьому напрямку, ніж на перпендикулярі до цієї лінії. Отже, досвід, який ви мали б, був би природним, вкоріненим, що основною особливістю вашого існування є той факт, що цей напрямок є особливим. І релігії були б основані на цьому, що якимось чином цей напрямок був призначений Богом і влаштований так, щоб ви могли жити у світі, в якому живете. Річ у тім, що це ілюзія. І це ілюзія, яку ми можемо бачити, тому що ми знаходимося поза цією системою. Хіба не було б дивовижно, якби вчені на тому кришталику могли якимось чином пророкувати, що реальний світ зовсім інший, ніж той, який вони бачать? І це та розповідь, яку я хочу вам повідати. Революція, яка дійсно відбулася протягом останнього століття в нашому фундаментальному розумінні Всесвіту, матерії та енергії, в її
малих масштабах, розкрила цю ілюзію, яка в нас є. Але також виявила, що речі, які ми цінуємо, включаючи саме наше існування, є випадковістю. Що ілюзія задуму поміж інших речей, які ми бачимо, є випадковістю. Отже, ось куди я хотів би попрямувати. І це, власне, та розповідь, яку я збираюся повідати. Я вважаю, що це найбільша інтелектуальна подорож, яку будь-коли здійснювали люди. Мене засмучує, що її недостатньо добре розуміють. Я дуже щасливий, що написав саме таку книгу, тому що багато людей згадують про революції, які відбулися у 20-му столітті, як Ейнштейн, квантова механіка, але є ще період, який був значно пізніше. Власне, я гадаю, що в далекому майбутньому, коли люди озиратимуться назад, вони говоритимуть, що найбільш революційним періодом 20-го століття був не 1905, не 1920, а значно пізніший період. Але він не так загальновідомий. Я хочу розповісти вам про нього сьогодні. Гаразд. Це наш Всесвіт. Як видно, на доволі зернистому зображенні ось тут. І це зображення глибокого поля Габла. Ми вже знаємо, що це дуже багато. У певному сенсі моя минула книга була про те, що це зображення деякою мірою в більших масштабах є свого роду ілюзією, що важливим є не те, що ми бачимо, а те, чого ми не бачимо. І це насправді домінує у Всесвіті. І взагалі-то я читав лекцію в цій залі, саме в цій залі, на цю тему. Але я хочу повернутися до того, що коли ми розглядаємо цей Всесвіт, це надихає нас замислитися над тим, що є причиною всього цього. І не лише тому, що мене представив мій друг Ентоні Грейлінг. Я хочу почати з філософії. А як багато хто з нас знає, я полюбляю пофілософствувати, тому розпочну з цього хлопця. І коли б я не питав, хто це, а я не буду цього робити, бо не хочу вас соромити, всі кажуть Аристотель, але це не він, це Платон. І для мене Платон був надзвичайно важливим, тому що мене змушували читати його, коли навчався в старших класах. Я зростав у Канаді, де дають добру освіту, і ось... Я прочитав «Державу» Платона, і там був фрагмент, який залишився зі мною з тих пір. Міф про печеру. Тож я відкрив свій шкільний підручник і знайшов малюнок у ньому. Ось він. Отже, Платон стверджував, що ми насправді, що... Реальність – це не те, що ми бачимо. Те, що ми бачимо – це тінь реальності. І він використовував цей приклад із печерою. Платон порівнював людей з індивідами в печері, прикутими до печери, так що вони могли бачити лише її стіни. А вихід був тут, і світло ззовні відбувалося назад. А також позаду них був вогонь, і вони могли бачити людей на проїжджій частині, але лише їхні тіні, тобто їхній світ був лише тінню реальності. І він сказав, робота філософа-математика полягає в тому, щоб на основі цих тіней розпізнати, якою насправді є реальність. Робота сучасних фізиків. І він казав, що якщо ви можете спробувати це зробити, якщо ви коли-небудь виберетеся на сонячне світло, то не тільки буде неймовірно боляче і прикро побачити справжню природу реальності, але якщо ви коли-небудь вгамуєтесь і побачите її, то повернувшись до людей у печері і спробувавши розповісти їм про побачене, вони вважатимуть вас божевільним. І як фізику мені знайоме це відчуття, тому що езотерична природа фізики елементарних частинок настільки далеко від людського досвіду, що багато хто опускає руки, але також стверджує, що це лише, мовляв, яка різниця, і це не має сенсу. Ще одна річ на зображенні, до речі, що цікаво, воно датоване мною. Тому що ця книга з кінця 1950-х, і ви звернете увагу, що люди, які прикуті тут до стіни, це ледь одягнені жінки в бікіні. Гадаю, це... Хоча я розумію, що міністр праці Дональда Трампа використовує це зараз у своїй рекламі. Але... Це історично неправильно, поза як за часів Платона це були б молоді хлопці. Але в будь-якому випадку...
Ці люди побачили б реальність, яка відрізняється від тієї, про яку ми маємо привілей знати, бо живемо поза печерою. Та ми можемо уявити собі деякі викривлені уявлення про реальність, які у них могли скластися. І одне з них таке: вони не мали уявлення про довжину. Ми знаємо, що таке довжина. У людей є фіксована довжина. І нам це знайомо вже тут. Але в печері довжина не мала для них ніякого значення, бо вони могли бачити, що тінь від лінійки, скажімо, позаду них, бажає пройти крізь них. І в певний час доби вона виглядала б так, а в інший ось так. І вони б сказали: ну, очевидно, що об'єкти змінюють свою довжину довільним чином. А згодом, якби знайшовся достатньо проникливий і вдумливий філософ, він міг би сказати: а знаєте що? Власне, ми бачимо тіні реальності, а те, що ми насправді бачимо, це двовимірна проекція тривимірного Всесвіту. Тож, так само, як... Подивимось. О, так, супер. От бачите, моя рука такої довжини, але якщо я поверну руку, вона стане коротшою. І якщо ви не помітили цього, то я покажу вам це ось так. Отже, якщо поглянути зверху, коли я тримаю лінійку паралельно стіні, тінь від лінійки ось такої довжини. Але, очевидно, якщо я поверну лінійку в цьому додатковому вимірі, то проекція тіні на стіну стане меншою. Отже, якби філософ, математик... Вчений, врешті-решт, був достатньо розумним, щоб зрозуміти це. Він би сказав: справді існує таке поняття, як довжина, але реальний світ тривимірний, а ми можемо бачити лише його двовимірну проекцію, і тому довжина має фізичне значення. Ось це було б цікаво. Що дає приклад того, про які речі ви повинні замислитися, що виходячи за межі нашого досвіду. Ми ще повернемося до цього трохи згодом. Тому що я хочу забігти наперед щодо цього хлопця, оскільки ви британська аудиторія, то, можливо, знаєте, хто це. Майкл Фарадей, вірно. Найвидатніший експериментатор 19 століття. Дивовижна особистість у багатьох відношеннях. Але не останню роль відіграє те, що він досягнув своєї слави без жодної формальної освіти. Він був учнем політурника. І я якраз говорив студентам в коледжі Ентоні, що є цінний урок, який можна засвоїти від Майкла Фарадея, будучи студентом, що потрібно плазувати перед своїм професором. Він відвідував лекції Гамфрі Деві, який очолював Королівський інститут, що неподалік звідси. Він відвідував ці лекції, робив гарні нотатки і переплів їх у книжку, яку згодом подарував Деві і мовив: «Можу я бути вашим асистентом?» І, звичайно, він став його асистентом. Та зрештою очолив Королівський інститут, і навіть, мені здається, він започаткував різдвяні лекції, та я не впевнений. Він читав їх протягом багатьох років. Та Фарадей, через те, що він не був підготовлений, не мав формальної освіти, не відчував себе комфортно з математикою загалом. Насправді, він казав, що за своє життя написав лише одне рівняння. Але, звісно, він відкрив закони, на яких ґрунтується все, що є в цій залі. Власне, закони електрики і магнетизму, які керують нашим життям. І все це за допомогою лабораторії з великою кількістю езотерики. Це історія, яку мені подобається пов'язувати із політиками, тому що в той час вона здавалася не такою вже й практичною. Є принаймні апокрифічна історія або дві чи три. Я чув різні версії про те, як хтось на кшталт Гладстона заходить до своєї лабораторії, дивиться вниз і бачить, як стрибають жаби, відбуваються всі інші речі, всі метушаються. І яка ж користь від усього цього? Та є дві відповіді, які використовував Фарадей. Яка користь від новонародженої дитини? Ну, нормально. Але найкраща відповідь: що ви милите? Це ж настільки корисно, що колись ви візьмете з нас за це податок. І він був абсолютно правий, бо заклав закони, на яких базується електроенергія, і тепер ми платимо за це податки. Як я вже казав, у нього були труднощі з математикою, тому він використовував милиці. Ментальні милиці, щоб спробувати зрозуміти наочно, що відбувається. Скажімо, з простим відштовхуванням двох електричних зарядів. І в певному сенсі він відповів на це питання, яке сам Ньютон залишив поза увагою. І, звісно, Ньютон відкрив закон гравітації, але так і не дав відповідь на питання, звідки Земля знає, де знаходиться Сонце, щоб тягнутися до нього. І він каже: словетною гіпотезою, не замислюючись над цим, відповідає, що просто розібралася, як це поступово працює. Але не замислюючись над цим, звідки Земля знала, що там є Сонце. І насправді це та сама проблема з двома електричними зарядами. Як один електричний заряд знає, що інший електричний заряд існує.
І Фарадей вирішив цю проблему в певному сенсі з допомогою своєї ментальної милиці. Він уявив собі електричний заряд як такий, що має лінії, які виходять за його межі, і кількість цих ліній пропорційна величині електричного заряду. І назвав це електричним полем. І тоді він збагнув, що відбувається. Він сказав, ну якщо я розміщую десь у просторі інший заряд, він не знатиме, що там є ще один заряд. Він відчує силові лінії, які виходять від цього заряду. Отже, якщо я поміщу сюди позитивний металевий заряд, він буде відштовхуватися в напрямку силових ліній поля. І це навіть краще, тому що якщо я розміщую два заряди разом, вони обидва мають силові лінії. І силові лінії відштовхуються, тож я можу уявити, як їх можна зобразити. І що найцікавіше, все було абсолютно вірно. Вони ідеально відтворювали математику, алгебру електричного поля. Тобто вони були точним відображенням. Ця милиця відкривала йому всі шляхи до відповіді. Скажімо, ви знаєте, що якщо помістити позитивний заряд ось сюди, то він потече в цьому напрямку. І насправді тут вдвічі більше силових ліній, ніж там. Отже, сила буде вдвічі більшою, і все це чудово деформується. Це просто була ментальна милиця для нього, і ці електричні поля. Потримайте цей факт у пам'яті на мить. Інша річ, яку він відкрив, і я думаю, що саме тому ми запам'ятали його, полягає в тому, що до цього моменту було добре відомо, що існує певний зв'язок між електрикою і магнетизмом. Якщо ви переміщуєте заряд і створюєте електричний струм, ви створюєте магніт. Це було добре відомо, французи довели це. Тож так. Люди говорили, якщо магніт може створити електричну силу, якщо електрична сила може створити магніт і змусити заряд рухатися, і він створює магніт, а потім здатен притягувати інший магніт. Так що рухомий заряд може створювати магнітне поле. Чи може магніт впливати на заряд? Це має якось бути взаємно. І люди дуже довго шукали і не могли знайти. Знаєте, вони підносили дуже сильні магніти до зарядів, і нічого не відбувалося. А Фарадей, ясна річ, випадково відкрив взаємозв'язок. У нього було дві струмові петлі. Одна була підключена до батареї, а інша — ні. Але струмова петля. І коли він увімкнув її, коли підключив до батареї, струм почав потроху текти, і вона перетворилася на магніт. Раптом заряд потік у ту іншу петлю. Він виявив, що магнітне поле, яке змінюється через що стає магнітом, виникає з нуля і стає сильнішим. Магнітне поле, яке змінюється, може створювати електричну силу в тій частині. Отже, в певному сенсі існував взаємний зв'язок. Рухомий заряд міг створювати магнітне поле, а магнітне поле, що змінюється, могло створювати силу на заряд. І, зрештою, це призвело до важливого кроку, який, власне, завершила наступна людина, яку я хочу вам показати. Це найвідоміший фізик-теоретик 19 століття і найвеличніший. Хто це? Взагалі-то мені до вподоби той факт, що аудиторія досить обізнана. Це чудово. Гаразд, Джеймс Клерк Максвелл, який був дивовижною людиною, шотландець. І цікава історія, він помер досить молодим, та все ж він був молодшим за багатьох людей у цьому залі. І все ж зробив неймовірну кількість речей за той час. Він був математиком, математично грамотним. І ось що він здійснив. Він зрозумів, що для тих відкриттів, які зробив Фарадей, для того, щоб все це узгоджувалося, потрібно було дещо виправити, і він вивів те, що ми зараз називаємо рівнянням Максвелла. Чотири рівняння Максвелла, які студенти фізики носять на грудях. Знаєте, перед цими чотирма рівнянням написано «Хай буде світло», тому що не Бог, а Максвелл показав, як виникає світло. Тому що Максвелл відкрив те, що, на мою думку, є найцікавішим розрахунком, який ви можете зробити, будучи студентом фізики. Він зрозумів наступне. Якщо я візьму заряд і струсну його, що станеться? Ну, у мене є струм, що... Насамперед, у мене є струм, тож я генерую тут магнітне поле. Але струм змінюється, тож і магнітне поле, яке я генерую тут, змінюється. Але якщо я змінюю магнітне поле, тоді це змінне магнітне поле створить електричне поле тут, яке змінюється, але ця зміна електричного поля тут створить магнітне поле там, яке змінюється, яке створить електричне поле тут. І так до кінця. І ви отримуєте збурення, яке розповсюджується, і що найдивовижніше, вимірюючи у лабораторії величину сили між двома електричними зарядами,
А потім, вимірюючи силу між двома магнітами, він порівнював їх із фундаментальними константами природи. Він зміг обчислити, якою буде швидкість цього збурення, і дізнався, що коли зробити такий розрахунок, то виявиться, що це швидкість світла. Вона була виміряна швидкість світла. Таким чином, він відповідав на питання, що таке світло, яке існувало ще до Ньютона, і виявив, що світло – це хвиля електричних і магнітних полів. І це було дивовижно, тому що електричні та магнітні поля були інтелектуальною милицею, яку Фарадей розвинув у своїй голові, тому що він не був правний в математиці, але вони були не просто витвором людської уяви, вони були такими ж реальними, як рука перед вашим обличчям, тому що ви не помітите руку перед вашим обличчям. Це електричні поля, це саме світло. Отже, ця уявна річ, яку розробив Фарадей, виявилася дуже важливою. Але також це означало, що вони завершили це найдивовижніше об'єднання, перше дивовижне єднання у фізиці двох речей, які здавалися дуже різними. Електричне поле і магнітне поле, які, здається, насправді є різними аспектами однією і тієї ж самої річчю. Електричне поле однієї людини було магнітним полем іншої. Це просто залежить від того, що вони роблять. Якщо ви стоїте поруч з електричним зарядом і самі є зарядом, ви відчуваєте електричну силу. Але якщо ви біжите відносно цього електричного заряду, цей заряд рухається відносно вас, і ви відчуваєте магнітну силу. Тож, насправді, це різні грані одного й того самого. І це є візитівкою прогресу в науці, коли різні частини нашого Всесвіту розлітаються як відображення одного й того ж самого. Так само, як з людьми Платона. Що, власне, об'єкти різної довжини сприймаються як різні відображення одного й того ж самого предмета. Це візитівка прогресу. І це те, за чим ви зазвичай спостерігаєте, і що розумієте під справжнім розвитком. Отже, цей блискучий результат Максвелла завершив велике поєднання. Перше велике поєднання фізики. І це було в 19 столітті. А тепер ми переходимо до 20 століття. Ой, у мене є зображення електричного поля, але давайте пропустимо це, тому що ось воно. Але ми проскочимо його, бо ця штука не зупиняється. О, так, цей хлопець, ви всі знаєте, хто це. Мені навіть питати не треба. Так, ви всі про нього чули. І цікаво, що він є парадигмою для людей. І він впливає на багатьох з нас багатьма способами. У моєму випадку я щодня отримую близько 5 листів від людей, які пишуть мені таке. Всі кажуть, що я божевільний, але всі казали, що й Ейнштейн був божевільний, тому... А потім вони продовжують. І... Це справді дошкуляє, бо саме тоді я знаю, що треба натиснути «видалити». Вони пишуть, «Все, що ви вважаєте, що розумієте, невірно. Уся сучасна фізика – брехня. І так само, як Ейнштейн, я можу показати вам, що це все хибно, тому що це те, що зробив Ейнштейн. Він показав, що все це хибно. Цим вони показують глибоке нерозуміння науки. Наукові революції не знищують те, що було до них. Насправді, те, що витримує випробування експериментом, завжди буде витримувати випробування експериментом. Це завжди буде в якомусь сенсі вірним. Закони Ньютона, прості закони руху, були витіснені в масштабах. У малих масштабах квантової механікою, у великих масштабах загальної теорії відносності, але вони абсолютно справедливі для руху бейсбольних м'ячів, гарматних ядер і крикетних м'ячів, до того ступеня, до якого це когось хвилює. Що ж до Ейнштейна, то насправді його геніальність полягала в протилежному. Ейнштейн зрозумів, що існують два аспекти реальності, які витримали випробування експериментом і які не узгоджуються один з одним. Що він збирався вчинити? Він не відкинув їх. Він знайшов спосіб зробити їх послідовними. І що ж це за способи? Ну, перший я його вже вам надав. Я вже підготував ваш розум. Це Максвелл. Максвелл сказав, якщо я потрясу заряд, то вийде електромагнітна хвиля, і швидкість цієї хвилі можна буде визначити, вимірявши силу електрики, силу взаємодії двох електричних зарядів у лабораторії та силу магнетизму. Зрозуміло? Ось воно. Тепер другий, який був перевірений сотнями років спостережень, був Галілей. Великим відкриттям Галілея було те, що Аристотель помилився вкотре. У мене були дебати з Ентоні, тому я...
перебуваю під глибоким впливом того факту, що, як мені здається, Аристотель майже ніколи не мав рації, коли він говорив про фізичний світ. Але Аристотель говорив про те, що, розумієте, підказує нам людський досвід, здоровий глузд. А це те, що всі об'єкти люблять перебувати у стані спокою. Ви рухаєте їх, і вони зупиняються. Тож перебування у стані спокою має особливе значення. Але Галілей зрозумів, що це лише випадковість наших обставин, адже він наводив такі приклади: якщо ви ковзаєте по льоду, то не дуже то й перебуваєте в стані спокою. Якщо я кидаю м'яч на абсолютно гладку платформу, то він котиться дуже далеко. Тобто речі природно не перебувають у стані спокою. Ви можете собі уявити, що якщо позбутися цього стороннього явища, яке називається терттям, то об'єкти будуть рухатися вічно. І те, що він стверджував, що заклало основу для Ньютона, що природний стан руху полягає в тому, щоб не змінювати свого стану руху. Перебуваючи у стані спокою, ви залишаєтесь у стані спокою. Але немає нічого відмінного від стану спокою, коли ви рухаєтеся з постійною швидкістю. Насправді, як ми зараз розуміємо його слова, не існує жодного експерименту, який би показав нам, чи ви рухаєтеся з постійною швидкістю, чи перебуваєте у стані спокою. Ви всі мали досвід перебування в потязі метро тут, на лондонській станції, і на якусь мить потяг з іншого боку починає рухатися. І ви не впевнені, чи це ви рухаєтеся, чи він рухається. І відповідь полягає в тому, що ви не можете провести жодного експерименту, поки не почнете хитатися, тож ви не рухаєтеся з постійною швидкістю. Або в літаку, якщо вікна зачинені, і ви підкинете бейсбольний м'яч чи монету, вони впадуть донизу. Неможливо довести, що ви рухаєтеся. Ось, це все одно, що стояти на місці, як зараз робите ви, так? Невірно. Розумієте, прямо зараз ми рухаємося навколо Сонця зі швидкістю 30 км за секунду. 30 км. Сонце рухається навколо галактики зі швидкістю 200 км за секунду. Але ми продовжуємо казати, що перебуваємо у стані спокою. Це тому, що ми відчуваємо, що перебуваємо у стані спокою. Тому що немає способу визначити різницю, якою ми рухаємося з постійною швидкістю. Добре, це два моменти. Не існує експерименту, який скаже вам, рухаєтеся ви чи стоїте на місці. Це Галілей. Максвелл, потрусіть заряд, і він рухатиметься зі швидкістю світла, яке визначається цими двома фундаментальними константами природи. Пересічна людина може не бачити в них нічого проблематичного, але Ейнштейн збагнув, що вони абсолютно не узгоджуються між собою. І я поясню це вам. Приклад, який я наведу вперше, спав мені на думку, коли моя донька була ще зовсім маленькою, тож я буду використовувати блювотні маси як... Коли вона була маленькою, я возив її в машині до дитячого садочка, і вона не дуже любила їздити. Отже, припустимо, ми їдемо з невеликою швидкістю в пробці, скажімо, 30 км за годину. І хтось спостерігає за мною, що я їду зі швидкістю 30 км за годину, а хтось на дорозі бачить, що машина їде зі швидкістю 30 км за годину. Вона сидить на задньому сидінні і вивертає, і це вдаряє мене по потилиці заднього сидіння на переднє. І воно летить зі швидкістю 15 км за годину в машині. Отже, блювота потрапляє в мене на швидкості 15 км за годину. Але, звичайно, хтось на вулиці дивиться на це і сміється, бачить, що машина рухається зі швидкістю 30 км за годину, а блювота зі швидкістю 15. А отже, блювота рухається по відношенню до нього зі швидкістю 45 км за годину. Яка чудова аудиторія. Так, чудово, добре, нема питань. А тепер уявімо, що моя донька живе у 21 столітті, і в неї маленький лазер, з яким вона грається, і стріляє лазером, лазерним променем мені в потилиці, розумієте? Лазерний промінь рухається зі швидкістю світла. Що бачить людина на вулиці? Ну, машина їде зі швидкістю 30, а в машині лазер, і він рухається зі швидкістю світла. Тобто людина на вулиці бачить, що промінь світла рухається зі швидкістю світла плюс 30 км на годину. Це має сенс, розумієте? Проблема в тому, що це певним чином суперечить Максвеллу. Тобто, що Максвелл зазначає, коли я трясу електричний заряд, як я роблю з цим лазером, виходить світловий промінь, він рухається зі швидкістю світла, що визначається фундаментальною силою електрики і фундаментальною силою магнетизму. Але це не узгоджується з теорією Галілея, тому що людина на вулиці бачить світловий промінь зі швидкістю світла плюс 30 км за годину. Значить, в їхній лабораторії сила електрики і сила магнетизму відрізняються, тому що Максвелл твердить, що промінь світла, швидкість променя світла визначається силою електрики і силою магнетизму. Відповідно, ця людина на вулиці бачить його з іншою швидкістю, ніж людина в машині. Цій людині необхідно зробити інше вимірювання у своїй лабораторії, щоб визначити силу двох фундаментальних сил. Але Галілей каже, що це неможливо, тому що не існує жодного експерименту, який би показав різницю між тим, що рухаєшся ти чи стоїш на місці. Отже, вони обидва не можуть бути правильними. Це не працює.
І геніальність Ейнштейна полягала в тому, що він зрозумів, що ж, вони обидва мають рацію, тому що в обох протягом сотень років для Галілея і менше 50 років для Максвелла ці речі витримали випробування експериментом. Вони не можуть помилятися, ми не можемо їх відкинути. Тож він підійшов творчо до того, щоб зробити Галілея і Максвелла послідовними. І спосіб цей полягав у тому, щоб зрозуміти, що таке швидкість. Швидкість – це відстань, пройдена за певний час. Отже, якщо два різних спостерігачі, що рухаються зі спектром, будуть вимірювати світло, то воно матиме абсолютно однакову швидкість відносно кожного з них, що й божевіллям. Це можливо лише в тому випадку, якщо вимірювання відстані і вимірювання часу є різними для кожного з них. Якщо вимірювання відстані і ваші вимірювання часу є відносними, залежними від вашого відносного стану руху. І в цьому була геніальність Ейнштейна, який зрозумів, що це може об'єднати ці дві речі. І тоді, звісно, з'явилися наслідки, які я розповім про три з них тут. Один із них полягає в тому, що якщо я рухаюся автомобілем по відношенню до вас з цією окаскою, довжина якої для мене може бути 8 сантиметрів чи щось таке, то для вас цей об'єкт буде, якщо я рухаюсь досить швидко, скажімо, 4 сантиметри. І люди сприймають це як ілюзію. Ви думаєте, що це 4 сантиметри, а насправді це 8. Але насправді це не 8. Для мене це дійсно 8, але для вас це 4. Тобто і те, і інше. Тому що немає жодного експерименту, який би підтвердив, що це 4 сантиметри. А отже, якщо замислитися, і це справді важливо для Ейнштейна, те, що ми вважаємо реальністю, є оперативним. Це те, що ми вимірюємо. І якщо кожне вимірювання, яке ми робимо, узгоджується з чимось, то це те, чим воно є. Немає ніякого незалежного значення довжини, окрім того, що ми вимірюємо. Отже, для вас ще 4 сантиметри, а для мене 8. Навіть ще гірше, тому що ваша лінійка, яку ви піднімаєте, для вас буде 8 сантиметрів, а для мене 4. Це взаємно, але так воно і є. І тоді обидві людини мають рацію. І інша річ, що одночасність змінює те, що дві події, які відбуваються водночас для мене в різних місцях, відбудуться в різний час для вас. Тобто одна з них для вас відбудеться раніше за іншу, хоча для мене вони відбуваються в один і той же час. І знову ж таки, обидві сторони матимуть рацію. І це може викликати у деяких із вас проблеми із причинно-наслідковими зв'язками. Але я не стану зачіпати цю тему. Ви зможете задати це питання наприкінці під час питання відповіді. Не хвилюйтеся. Останній – це той, що так часто використовується письменниками-фантастами. Суть у тому, що мій годинник цокає повільніше, ніж ваш, якщо я рухаюся відносно вас. І ми вимірюємо це щодня в фізичних лабораторіях на бакалаврських курсах. І це дійсно так. Мої годинники сповільнюються, і це не якась наукова фантастика, це дійсно правда. Ці три наслідки фактично заклали основу для другого великого об'єднання, яке відбулося не завдяки Ейнштейну, а завдяки його професору математики. Уявляєте? І я готую ваші мізки до цього. Якщо ви подивитеся сюди, це виглядає знайомим. Насправді, це точно те ж саме, що я показую з печерою Платона. Професор математики у Ейнштейна Герман Міньковський – один із небагатьох людей, якими Ейнштейн захоплювався, хоча й не ходив на його заняття, затлів через 3 роки після того, як була сформульована спеціальна теорія відносності. Казав, відтепер простір сам по собі і час сам по собі приречені на те, щоб зникнути в тіні, і тільки своєрідний союз цих двох обереже незалежну реальність. Що означає цей вислів? Ну, він зрозумів, що те, що зробив Ейнштейн, насправді було не теорією відносності, а теорією абсолютів. Ейнштейн об'єднав простір і час таким чином, що сам він цього навіть не усвідомлював. Причина в тому, що світло рухається так швидко, що нам здається, ніби все відбувається миттю, хоча це не так. Я фотографую цю залу, якби я тільки міг її вхопити, щоб це кляте світло не було мені в очі. Я сфотографував цю залу, зробив знімок щойно, так? Ні, не щойно, а тоді. Тому що світло знадобиться певний час, щоб досягнути мене. Тому що людей позаду зали, їхнє зображення з'являється на мільярдну долю секунди раніше, ніж зображення людей попереду. Отже, я роблю знімок, який розкиданий у просторі і часі. Він розкинутий у просторі, але він також розкинутий у часі. Тож ми всі споглядаємо тривимірні зрізи простору і часу. І Герман
Мінковський зрозумів, що фактично математика Ейнштейна, яка втілилася в теорію відносності Ейнштейна, говорить нам про це. Коли я біжу відносно вас, я ніби бачу інший зріз, повернутий зріз у чотиривимірному просторі тривимірного простору і часу. Саме ефект у цьому чотиривимірному просторі і є причиною того, що довжини виглядають по-різному. Пам'ятаєте, коли я повернув лінійку, довжина стала меншою? У проекційному напрямку, в цьому напрямку. Але якщо це часовий напрямок, тоді що ж? Якщо вона повертається, то для однієї людини час на обох кінцях лінійки однаковий, але для іншої час, коли він перебував внизу лінійки, відрізняється від часу на початку лінійки, і ось що трапляється. Отже, це свого роду математика, дещо складніша, ніж повертання. Але по суті Мінковський зрозумів, що ми живемо в чотиривимірному просторі та часі, і що ми ці бачимо, залежить від нашого відносного стану руху. Це інший тривимірний зріз. Ми наче люди в печері Платона, які бачили двовимірний простір і не усвідомлювали, що він є частиною тривимірного світу. Але ми живемо в чотиривимірному просторі і називаємо його сьогодні простором Мінковського. Друге велике об'єднання зумовлене просто поєднанням електрики і магнетизму. Простір і час стали єдиними. Гаразд. Наступне. Рухаємося далі. Це хто? А вже ж Фейнман, він присутній у моїй книзі. Я підписував там книгу, тож дехто з присутніх бачив фото. Просто прийшло на думку. Добре. Фейнман збагнув те, що до нього усвідомив Поль Дірак. Однак Фейнману вдалося пояснити це так, щоб люди зрозуміли, тоді як Діраку важко було розмовляти з людьми. Коли ви приєднуєте наступний значний прогрес, зрозуміло, що квантова механіка відбувається після теорії відносності, і квантова механіка говорить про це в дуже малому масштабі. Дивацтва трапляються. Дуже дивні речі. Світ перетворюється на абсолютно незрозумілий з точки зору здорового глузду. Електрони здатні водночас робити багато речей. І, ймовірно, найважливішим аспектом цього було те, що пізніше назвали принципом невизначеності Гейзенберга, котрий... Існують певні величини, які я ніколи не зможу точно виміряти в природі, певна комбінація величин. Це не особливість мого приладдя, а скоріше властивість природи. Скажімо, я можу знати, коли у мене є малесенька частинка, я можу точно знати, де вона перебуває в будь-який момент часу, я можу її виміряти. Але тоді є невизначеність у тому, в якому напрямку і з якою швидкістю вона рухається. Або я можу точно знати, в якому напрямку і з якою швидкістю вона рухається, але тоді я не буду точно знати, де вона знаходиться. Чистий ефект принципу невизначеності Гейзенберга в тому, що фактично закони фізики на малих масштабах такі ж, як і в корпоративній Америці чи у Вашингтоні, і, власне, в цій адміністрації вони точно такі ж самі, але у прийдешній. Оскільки, по суті, закон такий, що якщо ви чогось не бачите, це не грає ніякої ролі. Все навпаки, розумієте? Тобто це означає, що на мікроскопічних масштабах можуть відбуватися речі, які порушують те, що ви можете виміряти, інакше кажучи, закони фізики. Але поки ви не можете їх виміряти, все гаразд. У квантовій механіці це постійно трапляється, а це означає, і саме Фейнман першим це усвідомив, що з цього випливає дещо цікаве. Що порожній простір – це кипляче і вируюче варево віртуальних частинок, які постійно то з'являються, то зникають у просторі. Мої частинки не можуть з'являтися і зникати в класичному світі, тому що вони порушують енергію. Це створення маси там, де її не було. Але бачите, якщо вони зникають дуже швидко, як казав Гейзенберг, то все прекрасно, і таке трапляється. І, власне, це фактичний розрахунок простору всередині протона. Це було продемонстровано на церемонії вручення Нобелівської премії. Я був тоді там, і вченим вдалося здійснити цей розрахунок. І більшість проблемних характеристик протона визначається не тим, як ми розповідаємо учням старших класів про три пробки в протоні, це доречно, а тим, що більша частина маси протона складається з цих віртуальних частинок. Тобто ви не можете побачити їх безпосередньо, але вони неймовірно впливові. Та це також дало змогу Фейнману переосмислити дивовижні закони електромагнетизму, які вивів Максвелл, і поглянути на електричну силу дещо по-іншому. Коли два електрони відштовхуються один від одного, фактично відбувається те, що один електрон випромінює віртуальну частинку, квант електромагнітного поля, який ми звемо фотоном, що
розлітається на частинки. І вона віртуальна. Вона забирає трохи енергії потенційно, і тому не може існувати довго або порушувати закони фізики. Але виявляється, що величина, на яку ви можете змінити енергію, пропорційна часу. Вона обернена пропорційно часу, в якому ви її вимірюєте. Отже, якщо час не триває надто довго, тоді може відбуватися певне невелике коливання енергії. В такому випадку вона поглинається іншим електроном ще до того, як ви встигнете її виміряти. І це призводить до того, що електрон відштовхується, тож електрична сила являє собою обмін частинками. І сьогодні в сучасному світі ми вважаємо, що всі сили завдяки квантовій механіці пов'язані з обміном частинок. Така теорія, зважаючи на обмін віртуальними частинками, є найкращою теорією в природі. Квантова електродинаміка, як її стали називати іноземці, коли мова йде про Нобелівську премію за неї, може прогнозувати спостереження, які можна порівняти з ось цими спостереженнями, і отримати збіг з точністю до 14 знаків після коми. Такого немає більше ніде в жодній іншій науці, де можна спрогнозувати і порівняти зі спостереженнями з точністю до 14 знаків після коми. Так що це дійсно працює, тобто працює тільки завдяки цим віртуальним частинкам. Що ж, чудово, це відмінно працює. Ось це і є квантове розуміння електромагнітного поля. Ейнштейн надовго зациклився на спробах об'єднати гравітаційний електромагнетизм, і це тому, що він втратив зв'язок із фізикою. Крім того, він не сприйняв квантову механіку, тому він дійсно втратив зв'язок із фізикою. Саме тому він не досягнув жодного прогресу в цій галузі в пізні роки свого життя. Та істинна причина того, що він втратив зв'язок із фізикою, як виявилося в тому, що електрика, магнетизм і гравітація – це не єдині сили в природі. Тому я докладаю всіх зусиль, щоб об'єднати їх, бо ми відкрили, що в природі існує ще одна сила, і ця сила проявляє себе як щось неймовірне. Будучи в старшій школі, я вперше дізнався, що нейтрон є радіоактивним, і це мене вразило, і, можливо, я маю надію вразити декого з вас, якщо ви цього не знали. Це мало б вас дивувати, адже ви самі складаєтесь з нейтронів. Більшість частинок у вашому тілі – це нейтрони, навіть більше, ніж протони. Якщо я поміщу нейтрон сюди, у простір, він розпадеться за 10 хвилин. Моя основна діяльність. Ви помітите, а дехто дещо із прикрістю, що ви записуєте цю лекцію довше, ніж 10 хвилин, і все ще живі. Що ж відбувається? Це дивовижна випадковість. Отже, першим, хто теоретично описав цей розпад, був ще один з моїх героїв – Енріко Фермі. Останній видатний фізик елементарних частинок, в основному ядерний фізик, тому ми однаково адаптуємо його теорію до експерименту, і він розвинув теорію, яка описує цей розпад нейтрона. А згодом також проводив експерименти. Він отримав Нобелівську премію за свої експерименти. Він теж був залучений у Манхеттенському проєкті. І найбільший проєкт, перший ядерний реактор під футбольним полем у Чикаго. І, як я полюбляю казати, вони зробили це під футбольним полем Чикаського університету, тому що, якщо щось трапиться, футболісти просто загинуть. Не буде ніяких втрат. Проте нейтрон розпадається на купку частинок, з яких складається протон. І хоча цього разу це називається бета-частинка, насправді це електрон, протон-електрон і ще одна симпатична частинка, моя улюблена частинка природи, що зветься нейтрино. Добре, це розпад нейтрона. Це відбувається за 10 хвилин. Чому він не розпадається у вашому тілі? Що ж, виявляється, маса нейтрона лише трохи перевищує суму мас протона, електрона і нейтрино. Це майже однакові маси, зрозуміло? Отже, якби це було так, то він міг би розпастися лише на протон та електрон, тому що у нього більша маса. Якби його маса була меншою, то він не міг би розпастися, тому що при розпаді об'єкта з меншою масою на два об'єкти з більшою масою порушується закони енергії. Але що станеться, коли я поміщу нейтрон в ядро? Наприклад, гелію, кисню, азоту чи вуглецю. Він зв'язується в ядрі. Що означає бути зв'язаним в ядрі? Це означає, що покинути ядро потрібно витратити енергію. Він втрачає енергію, коли потрапляє в ядро. Але Ейнштейн сказав нам, що І дорівнює МС квадраті. Тому коли він втрачає енергію і впадає в ядро, він стає легким. І коли він попадає в ядро, воно стає занадто легким, щоб розпастися на протон і електрон. Тому ви існуєте лише тому, що у Всесвіті, у давньому Всесвіті і в зірках, які утворили атоми у вашому тілі, щасливим чином утворилися ядра. І це дивовижний факт, що різниця у масі між нейтроном і протоном з електроном становить лише 0,1% від маси нейтрона. І тому, коли ви впускаєте його в ядро, він стабільний. Хоча це не має нічого спільного з тим, про що я буду говорити далі, але думаю, що це цікавий факт, який вам варто знати.
Але той факт, що нейтрон розпадається, означає, що щось відбувається. У природі з'являється нова сила. Той факт, що розпад триває так довго, отримав назву слабкої взаємодії. Тому що стандартний час, за який в атомах відбуваються події, наприклад, випромінюється світло, становить приблизно мільйонну мільярдну долю секунди. Але нейтрон розпадається за 10 хвилин. Отже, яка б сила не була відповідальна за цей розпад, вона дуже-дуже слабка. Звісно ж, це відбувається лише в ядрах менших за розміром. Ви ніколи не помітите цю силу у великих масштабах. Але в ядрі ви бачите ці бета-частки, електрони, що вихлюпуються. І це те, що називається бета-розпадом. Так що ж відбувається? Якась дивна нова сила існує всередині ядра, дуже слабка. Тож, якого біса ми повинні перейматися цим? А відповідь проста. Нам варто перейматися, тому що вона відповідальна за наше існування. Це та сама сила, яка керує процесами всередині Сонця, яка виробляє ядерний синтез, яка виробляє енергію і яка створює закони, за якими ми всі живемо. І цю слабку силу дуже важливо спробувати зрозуміти, і люди намагаються її зрозуміти. І як я часто кажу людям, фізика — це як Голлівуд. Якщо це працює, треба повторити. Просто продовжувати робити те саме. Це як Геловін. Там чи Солодкі 16, або що, неважливо. І фізики такі, ну, так, знаєте, ми досить добре розуміємося на повторенні речей. Ми знаємо, як працює електромагнетизм. Тож уявімо, що ця нова сила виглядає точно так само. До речі, це зветься діаграмою Фейнмана на честь самого пана Фейнмана. Уявімо, що розпад нейтрона, який відбувається зараз зі мною, утворив пробку. Але це не має ніякого значення. Так чи інакше, він врешті-решт виробляє ці частинки і електрони нейтрино. І це відбувається через обмін частинок, тому що це те, що відбувається із силою в природі. Але є відмінність. Електрична сила — це сила із великим радіусом дії. Вона діє лише в межах розміру ядра. Як ми можемо це зрозуміти? Досить просто. Майже просто. У фотона немає маски. Це життєво важливий аспект електромагнетизму. Фотон не має маси. Це дозволяє електромагнетизму існувати з великим радіусом дії. Чому? Тому що, пригадуєте, я казав вам, що ця річ може існувати лише деякий час, відповідно до принципу невизначеності Гейзенберга. Це дійсно так, за винятком того, оскільки фотон не має маси, він може переносити як завгодно малу кількість енергії. Це означає, що електрон тут може випромінювати віртуальний фотон, який пролітає весь шлях до Альфа-Центавра, відштовхується і поглинається електроном і Альфа-Центавра, створюючи дуже незначне електричне відштовхування. Електрична сила має великий радіус дії, вона має нескінченну дальність дії, вона зменшується на 1 до r у квадраті, але має нескінченну дальність дії. А все тому, що фотон, віртуальний фотон, може існувати дуже довго, адже він здатен переносити дуже малу кількість енергії. А дивіться тепер, якщо я зроблю частинку, яка передається слабку силу, наділену масою, то вона буде поглинута дуже швидко, бо у неї скінченна маса, і вона завжди несе не нульову енергію. І тому вона повинна бути поглинута дуже швидко, за принципом невизначеності Гейзенберга, або трішки порушити закон збереження енергії. Тож все, що мені потрібно зробити, це побудувати теорію, яка виглядає точно так само, як ця теорія, але зробивши цю частинку з більшою масою, і все працюватиме. Тільки отак не буде. Через проблему математики, прекрасної математики, яка робить цей фотон з масою, симетрія електромагнетизму, прекрасні рівняння Максвелла у квантовій механіці так і шепчуть, що ви можете робити чудові розрахунки. Коли ви робите частинку, наділену масою, і робите ті ж самі квантові механічні розрахунки, то приходите до безкінечності. А фізики не в захваті від безкінечності, бо це божевілля. Тому я лише висловлюю легку агресію, тому що математики люблять безкінечність. І я знаю, що Бертран Рассел читав тут лекцію і відчуваю, наче наслідую його. Хочу принаймні дати шанс математикам. І я хочу поговорити про ще одного, про Давида Гільберта, який, наскільки мені відомо, не читав лекцію в Конвей. Але він був справді найвидатнішим математиком на зламі століть минулому сторіччі. Він навів приклад, щоб продемонструвати, наскільки божевільною є безкінечність. І я наведу вам його, щоб показати, що частина сучасних фізиків не в захваті від безкінечності. Тому що з нею можна робити все, що завгодно. Прикладом, який він навів, було те, що ми називаємо готелем Гільберта. Взагалі-то він називав його готель Гільберта. Все доволі просто. Уявіть собі безмежно великий готель, скажімо, в Лас-Вегасі. І навіть у великому готелі вміщується мізерна кількість людей. Цей готель можна уявити просто як числову лінію. І номери пронумеровані як 1, 2, 3, 4, 5, 6 до безкінечності. Ось так. Тепер я заходжу в готель і запитую, можу я заселити
зачекатися, а мені відповідають, всі номери зайняті. І ви кажете, добре, піду тоді. А вам кажуть, ні, не треба, я можу вас поселити. І ви такі, яким чином? А вам відповідають, ну, все доволі просто. Я переселю людину з кімнати номер 1 у кімнату номер 2. Людину з кімнати номер 2 у кімнату номер 3. І так далі, і так далі, і так далі. І ось кімната номер 1 звільнилася. Жодних проблем? Так, схоже, це вас не дуже бентежить. Уявімо тоді, що у вас безмежно велика родина, родина католиків, і ви залучаєте їх до цієї справи, і ви кажете, я хотів би потрапити до вас зі своєю безкінечною кількістю дітей. А вам кажуть, ну, кімнати переповнені, готель заповнений. Тоді ви, що ж, вибачте? А вам відповідають, ні, не варто, я можу вас розмістити. Яким чином? Я переселю людину з кімнати номер 1 в кімнату номер 2, людину з кімнати номер 2 в кімнату номер 4, людину з кімнати номер 3 в кімнату номер 6 і так далі. Парні номери зайняті, а не парних номерів безкінечна кількість. Все ідеально. Отож, бачите, коли ви намагаєтеся додавати і віднімати із безкінечності, виникають дивакуваті речі. І навіть ще більш шалені речі. Я не показуватиму вам, які саме, бо нещодавно розповідав про це студентам, відповідальним за теорію струн. Але справа в математиці. Якщо ви використовуєте безкінечності у фізичних обчисленнях, ви отримуєте дивні результати. Отже, треба було їх позбутися. І очевидно, що стандартна теорія, яка дозволила це, яка мала б працювати, не працює. Тож, як ви можете пояснити той факт, що слабка сила має малу відстань, а електрична сила велику? І здавалося, що немає математичного способу зрозуміти це. А відповідь полягає в наступному. Можливо, Всесвіт, який ми спостерігаємо, насправді є ілюзією. Можливо, математика – це ілюзія. І в якомусь дуже глибокому сенсі. І щоб зрозуміти це, я хотів би поговорити з вами про життя на Бурульці. Але уявіть, що ви живете в надпровіднику. Що таке надпровідник? Ось є Бурулька. Давайте охолодимо її. Камерлінг у 1911 році виявив, коли охолоджував ртуть до 4 або менше градусів вище абсолютного нуля, що відбувалося щось дуже дивне. Це було вимірювання опору. І раптом, на його подив, при певній температурі опір знижується, оскільки атоми менше коливаються, коли стає холодніше. Раптово, при певній температурі, опір впав до нуля. Він не став дуже малим, він впав до нуля. Тож він під'єднав батарею і пустив струм, а потім охолодив її, і все це охололо. А потім вийняв батарею при температурі нижче напівпровідної. Струм буде текти вічно. Ніколи не зникатиме. Він буде текти вічно, і він назвав це надпровідністю. Він також дуже добре знається на зв'язках із громадськістю. І, звісно, він є основою багатьох речей, зокрема, наш великий ядерний колайдер не зміг би працювати без нього, і ми зараз до цього перейдемо. Але на цей дивний аспект, коли загальний електричний опір прямує до нуля, нам знадобилося 50 років, щоб зрозуміти його. Навіть більше 50. І це дивна особливість квантової механіки. Суть її полягає в тому, що якимось чином виявляється, що в певних середовищах електрони, які зазвичай відштовхуються в цих середовищах, завдяки властивостям середовища насправді притягуються один до одного. І вони зв'язуються разом і розпадаються в єдиний квантово-механічний стан. Ми б назвали це конденсацією Бозе-Ейнштейна і сказали б, що назва не має значення. А цей єдиний квантовий стан поводиться дуже дивно. Він не чинить опору, але завдяки цьому відбуваються цікаві явища, і ви можете провести експерименти з фізики на рівні бакалаврату, адже зараз у нас є надпровідники, які стають надпровідниками, вони рівні сухому льоду, і ви можете робити це в лабораторії. І студенти постійно займаються цим в університетах. Якщо помістити магніт над надпровідником, він тектиме. Чому так відбувається? Виявляється, магнітні поля не можуть проникнути крізь надпровідник. Отже, силові лінії магнітного поля відштовхуються від надпровідника, і це отримує магніт. Чому вони не можуть проникнути в надпровідник? Що ж, коли подумати, якщо спробувати наблизити магніт до надпровідника, то магнітне поле зміниться, і в надпровіднику потечуть маленькі струми. Але вони ніколи не зникають. Тобто вони анулюють це магнітне поле. Вони відштовхують його, розумієте? Тепер, що означає, що магнітне поле не може увійти в надпровідник? Якби ви жили в надпровіднику, як би він виглядав для вас? Це виглядало б так, ніби електромагнетизм – це сила короткого радіусу дії. Тому що магнітне поле може лише трохи проникати в надпровідник, а потім згасає. Ми називаємо це глибиною проникнення. Отже, якби ви жили в надпровіднику, виросли в надпровіднику і стали фізиком у надпровіднику, для вас фотон був би наділений масою. Тому що електромагнетизм має малу довжину хвилі. Отже, ваші закони фізики будуть про електромагнетизм короткого радіусу дії.
Тепер налаштовуйте свої мізки. Тому що цілком ймовірно, ми живемо у надпровіднику, у дивному типі надпровідника. І, можливо, те, що ми вважаємо масою, є лише випадковим збігом обставин, в яких ми опинилися. І ось тут з'являється пан Гіггс. Коли ви плаваєте у воді, то можете рухатися дуже швидко. Якщо я занурю вас у патоку, ви будете пливти набагато повільніше. Ви відчуваєте себе важчим. Це як фотон на надпровіднику. Тож, можливо, що якщо у природі скрізь існує фонове поле, як та конденсація Бозе-Ейнштейна в надпровіднику, але воно трохи іншого типу, невидиме, то воно пронизує весь порожній простір. І деякі частинки взаємодіють з цим полем, і як у патоці, вони відчувають опір через взаємодію з цим полем, і поводяться так, наче вони мають масу. Що, якщо це так? Що, якщо частинки, які передають слабку силу, взаємодіють з цим фоновим полем, а фотон – ні? Тобто він продовжує рухатись зі швидкістю світла, він без маси. Що ж, якщо це так, то ви можете отримати зображення, можете зобразити точно такі самі, абсолютно такі ж діаграми Фейнмана для слабкої взаємодії, як і для фотонної взаємодії. І це тому, що на фундаментальному рівні в реальності ці частинки, які передають слабку взаємодію, дійсно без маси. Якщо вони взаємодіють із цим фоновим полем, яке випадково тут існує, вони виглядають для нас як такі, що мають масу. І тому сила, посередником якої вони виступають, є короткодіюча, але на фундаментальному рівні вони без маси. А якщо на фундаментальному рівні у них є маса, то математика ідентична математиці електромагнетизму. А якщо математика ідентична електромагнетизму, то безкінечності зникають. І що ще важливіше, я дійсно можу робити розрахунки і порівнювати їх із спостереженнями, щоб отримати абсолютно правильну відповідь. І найважливіше, що я можу зрозуміти, що можу їх об'єднати. Насправді це різні аспекти однієї тієї ж сили. Електричний магнетизм і слабка взаємодія насправді фундаментально однакові. Вони просто здаються нам різними, тому що ми маємо цю випадковість, що існує фонове поле, яке якимось чином розрізняє W і Z, так вони звуться, частинки, які є посередниками між слабкою силою і фотоном. Це випадковість наших обставин. Але у фундаментальній реальності все зовсім не так. І якби не було цього випадкового поля, яке якимось чином виникло в нашому надпровіднику, світ був би зовсім іншим. Насправді, він був би настільки іншим, що нас би тут не було. Тому що якби не було маси, то виходить, що ми можемо сказати те саме про всі частинки в природі. Частинки, які мають масу, електрони, протони, кварки, вони також взаємодіють із цим полем. І ті, що поводяться так, ніби вони важчі, просто взаємодіють сильніше. Ті, що легші, взаємодіють слабше. Отже, якби цього поля не було, всіх частинок, з яких ми складаємося, не було б, і вони не мали б маси. Якби не було маси, не було б людей, не було б планет, не було б галактик, розумієте, нічого. Саме існування виникає з цієї випадковості. Що ж, це дивовижна гіпотеза, і насправді її сформулювала група людей, які отримали Нобелівську премію за свою роботу, яка знатно спростила математику. А потім виявилося, що ті самі ідеї симетрії, які призвели до слабкої електромагнітної взаємодії, були застосовані до сильної взаємодії. І ці хлопці отримали Нобелівську премію за сильну взаємодію. І це неймовірно. Тому що це все відбулося у 60-х і 70-х роках. У 60-му році ми розуміли одну силу в природі – електромагнетизм як квантову силу. До 1975 року ми повністю розуміли, що кожен експеримент, який ми змогли б виконати, стосується саме трьох із чотирьох сил у природі. Це була найбільша революція в нашому розумінні Всесвіту, про яку ніхто ніколи не чув. Але раптом ми зробили наступне велике об'єднання фізики. Спочатку електрику і магнетизм, потім простір і час, а потім об'єднання двох з трьох сил природи. І, звичайно, не треба було бути великим ученим, щоб прийти до думки, що, можливо, всі сили в природі поєднані. І фізики почали думати про те, що називається великим об'єднанням, і вони стали ще більш настирливими, ніж були раніше. Тому що вони гадали, що можуть пояснити все. Звичайно, ці ідеї були цікавими, але вони переносили нас у царину Всесвіту, яку ми ще не могли дослідити експериментально. Отже, три сили, один тип симетрії для всіх. Пояснення кожного спостереження, пихатість до крайнощів. Ми збираємося виконати все, та поки що не впорались.
Але справа в тому, що ми зробили такий великий стрибок, тому що раптом за 15 років наша картина реальності повністю змінилася. Всесвіт, який ми бачимо, це ілюзія. От тільки все це поки що лише байка. Це ще не наука, це як релігія. Тому що зрештою, що якби ми припустили, що скрізь у Всесвіті існує невидиме поле, яке ми не можемо бачити, яке відповідає за наше існування. Звучить знайомо? Якщо не Біблія, то зоряні війни, чи не так? Так от, цього недостатньо. Це лише оповідка. А що дійсно добре і що перетворює її на фізику, так це те, що якщо це буде фізика, ми повинні її перевірити. У нас має бути можливість дослідити і побачити, чи ця версія є правильною. І ми повинні бути готові до того, що можемо бути абсолютно неправі. І мушу сказати, я був упевнений, що картина була абсолютно хибною. Тому що це невидиме поле, здавалося, просто літало повз мене. Я був переконаний, що природа зробила б це краще. Але є спосіб спробувати перевірити, чи це так. Відшмагати вакуум. Вперед, садомазохізм. Сильно так відшмагати. Це необхідно тому, що в сучасній фізиці, якщо є поле, завжди є частинка, пов'язана із цим полем. А відтак, якщо ви скидаєте достатньо енергії в одну точку в порожньому просторі і гамселите цією енергією порожній простір, то маєте виштовхати звідти реальні частинки, якщо поле там є. Якщо там є поле Гіггса, ви повинні виштовхнути реальні частинки, які ми називаємо частинками Гіггса. Ось так, дуже просто. Як можна відшмагати вакуум? Треба побудувати велику машину. Великий адронний колайдер. Найскладнішу машину, яку коли-небудь будували люди. Окружністю 26 кілометрів. Якщо прилетіти в аеропорт Женеви, ви побачите лише сільськогосподарські угіддя. Але під ними знаходиться 26-кілометрове кільце, яке перебуває на глибині близько 100 метрів під землею. І більшість території під горами Юра. Це французько-швейцарський кордон. Коли ми прискорюємо протони до 99,99995 швидкості світла в цьому напрямку, ми прискорюємо інший пучок фротонів на 99,99995 швидкості світла в цьому напрямку. Вони переміщуються тисячі разів на секунду між Францією і Швейцарією без паспортів. Просто збільшуючи масштаб. Час від часу ми фокусуємо цю енергію в одній точці, в кількох місцях, і будуємо детектори, які можуть відстежувати ці випадки. Звісно, це одна з таких подій, яка була передбачена, і 4 липня 2012 року ми її відсвяткували. Хоча не всі відзначали, я був дуже розчарований, бо природа виявилася не такою геніальною, як я гадав, бо все було так просто. Добре. Ми відкрили близько 50 випадків. Це було схоже на бозон Гіггса. Вони рухаються як Гіггс і крякають як Гіггс. Виявляється, з того часу ми відкрили набагато більше бозонів Гіггса. Кожен аспект цієї відкритої частинки точно такий самий, як ми й передбачали. Це дивовижно, і це говорить нам про те, що насправді існує невидиме поле в усій природі. Воно відповідає за наше існування. Внаслідок цього випадку, коли Всесвіт охолоджувався, це поле застиг було так само, як крижинка на вікні. І перш ніж я перейду до наслідків цього, глибинних і жалюгідних водночас, я хотів би зазначити, що справді вважаю цю версію найкращою для людства і найкращою за всі віки. Теоретики використовували ідеї, які вони могли реалізувати, і найкрасивіші ідеї, які тільки можна було уявити, і вибудовували цю картину. Цей фантастичний картковий будинок, і найкраще в ньому те, що він міг би розвалитися. Справа не лише в тому, що це була елегантна, цікава версія, але й у тому, що вона могла бути хибною, але цього не сталося. Але згодом експериментатори побудували ці машини. І я б сказав, що вони нагадують готичні собори 21-го століття. Готичні собори, що будувалися понад століття тисячами ремісників із багатьох країн, які розмовляли різними мовами, щоб якось прославити славу Божу. Великий адронний колайдер був побудований 10 тисячами фізиків, і управляли ними 10 тисяч фізиків з більш ніж 100 країн світу. Будівництво зайняло більше 20 років, розмовляючи десятками мов, сповідуючи різні релігії, будуючи машини, які є найскладнішими. Це одна з машин, де зіштовхуються частинки. І це ще одна невелика, компактний, міонний соленоїд. Маю кращий знімок цього, бо я там є. Так, ось він.
І ця машина, цей детектор, до речі, має більше заліза, ніж в Ейфелевій вежі. І він складається з двох частин. Ось тут можна було спуститися, тому що він не працював. Тут є ще один десь за 10 метрів. Друга його половина. Магнітне поле в цих детекторах настільки сильне, навіть попри те, що воно не працює. Якщо увімкнути магнітне поле, ці 10 тисяч тонн заліза зіштовхнуться між собою. Неймовірно інтенсивне магнітне поле, що створюється понад 5 тоннами рідкого гелію, який охолоджує надпровідні магніти, тисячі яких розташовані в цьому тунелі. А сам тунель повинен мати вакуум менший за вакуум космосу, менший, ніж якщо б ви вийшли на Міжнародну космічну станцію за межі Міжнародної космічної станції. І все це має поєднуватися з мікронною точністю і неймовірною складністю вимірювання. Щосекунди на великому адронному колайдері генерується достатньо даних, щоб заповнити понад 1000 терабайт жорстких дисків. Щомиті. Це більше, ніж у міст усіх бібліотек світу. І якимось чином ми повинні були віднайти способи використання комп'ютерів, які могли б просіяти цю інформацію, щоб побачити цей сигнал. Це справді найдивовижніша спроба, яку люди коли-небудь робили експериментально. І це так само, як і з готичними соборами, які сприяли розвитку технологій свого часу. Чому? Щоб відкрити цю кляту частинку і, можливо, трохи більше. Та для деяких людей це здається просто марною тратою часу і зусиль. Але це не так. Зрештою, ми вирішуємо ті самі питання, над якими люди замислювалися і цікавилися, відколи з'явилися на світ. Питання філософії, а також питання науки. Чому ми тут? Як ми сюди потрапили? З чого зроблений світ? І найдивовижніше те, що в цьому розумінні, і саме тому під заголовок моєї книги «Чому ми існуємо?», відповідь на ці питання полягає в тому, що немає ніякої причини. Точніше, це випадковість. Це просто випадковість. Ми ще не завершуємо. Я не хочу казати, що ми закінчили. Ми повернемося до випадковості за мить. Ось це, я також люблю мистецтво, особливо мені подобається період імпресіонізму. І найбільше мені вподобає в імпресіоністичних картинах те, що здалеку вони чудові, але коли підходиш ближче, то це дійсно відстій. Те ж саме стосується і Всесвіту. Ця картина прекрасна, але вона далека від ідеалу. Чому поле Гіггса існує? Чому воно існує в просторі? Як воно існує в залежності, чи має енергію, чи ні? Чому воно надає частинка масу? У нас немає відповідей на жодне з цих питань. Єдиний спосіб з'ясувати це, єдиний спосіб відповісти на ці фундаментальні питання, зрештою, продовжувати шукати. І ми гадаємо, що працюючи в великому адронному колайдері, серед іншого, ми можемо виявити причини. Ми можемо ніколи не знайти причини, якщо не збудуємо ще один колайдер, якщо вчені нічого не виявлять і розійдуться. Розумієте, не можна просто так звернутися до уряду. Я маю на увазі, що в цьому випадку ви не можете піти до уряду і сказати щось путнє. Але неможливо. Можливо собі уявити, що ви приходите і кажете, знаєте що, ми запустили адронний колайдер і нічого не знайшли, давайте побудуємо новий. Гаразд, це проблема. Але суть, до якої я веду, полягає в тому, що наше існування – це космічна випадковість. Ілюзія дизайну, яка була настільки поширеною в заплутуванні людей про природу і так часто трапляється на нашому рівні. Всесвіт не був спроєктований для нашого існування. Насправді, фундаментальна особливість Всесвіту така, що ми не повинні існувати. Це була випадковість, що якимось чином при охолодженні Всесвіту це поле Гіггса сформувалося саме таким чином, що світло виявилося без маси, а слабка взаємодія з масою. Якби інша форма поля конденсації вплинула на це, можливо, світло було б із масою, і нас би не було тут. Ймовірно, частинки, з яких ви складаєтеся, не були без масою, тоді ви б не були створені. Але це ще гірше. Ну, або краще. Насправді, я вважаю, що краще, тому що наше існування не тільки випадкове, але і потенційно ефемерне. Тому що, пам'ятайте, що ці люди вигадали б своє релігійне переконання, щоб сказати, що саме цей єдиний напрямок був таким особливим. Так само, як і наша маса є такою особливою, розумієте? І світ, який ми спостерігаємо, особливий. Але це випадковість. Якби вони могли бачити навколо, то побачили б, що насправді в цьому немає нічого особливого. Але більше того, вони б не знали, що наступного ранку зійде сонце. І воно розплавиться. І все ще цілком можливо, що поле Гіггса розтане. Насправді, ми можемо зробити певні розрахунки і сказати, згідно з виміряною масою бозона Гіггса, цілком ймовірно, що це поле розплавиться.
І виявляється, що якби воно було значно легшим, то не перетворилося б на значно важче. І виходить, що воно знаходиться прямо на межі, де врешті-решт воно може стати нестабільним. Не варто хвилюватися, цього не станеться. Якщо це станеться, навіть у розрахунках, де це можливо, цього не станеться. Не в найближчі 10, у 10 степені років. Це буде скоріше 10 у 10 чи у 10 степені років. Тож не продавайте свої акції чи ще щось. Але я знаходжу це дивовижним, бо це означає, що світ нашого існування не просто випадковість. Він може зникнути. Ось так. І якщо це станеться, ми також. Вам буде приємно дізнатися, що це станеться без будь-якого різкого жанру, тому що це станеться зі швидкістю світла. Але це світ, який ми відкриваємо, в якому ми живемо. Це інтелектуальна подорож, яку ми здійснили. І що вона показує? Що Всесвіт — це не просто ілюзія, не випадковість. І немає ніяких причин для існування. Він не був створений для нашого існування. Ми можемо бачити його в будь-якому вигляді, але він може зникнути. І в цьому вся краса, тому що це означає, що нам настільки пощастило, що ми тут, і у нас розвинений мозок, і який здатен мислити про це і веселитися. Тож замість того, щоб розчаровуватися у всьому цьому, ви повинні насолоджуватися своєю короткою миттю під сонцем. Дуже вам дякую. Це було чимало. Спасибі. Так і було, проте чудово. Треба попити води. Поки люди порядковують свої думки, готуються з питаннями, аж у голові паморочиться. Дозволь запитати тебе. Звісно. Отже, ти скептично ставився до бозона Хіггса, до того, як його дослідили. Що, на твою думку, природа планувала вигадати? Що ж, у мене була купа теорій на думці. Я був готовий опублікувати їх, коли вони не виявили бозон Хіггса. І насправді я планував опублікувати їх якраз перед тим, як вони не знайшли бозон Хіггса. Але вони виявили його до того, як я зміг опублікуватися. Напевно, це на краще. Для деяких людей публікації це добре, але загалом мені подобаються публікації, які насправді відповідають дійсності, що трапляється не дуже часто, можу сказати. Але я думав, що це поле Хіггса, ймовірно, було, я маю на увазі, що картина, очевидно, була частково правильною, тому що всі розрахунки слабкої теорії електронів працювали, але якимось чином це уявне поле Хіггса, це фундаментальне поле, яке застигло, просто здавалося занадто простим. Я сподіваюся, що природа знайде щось більш складне, що ефективніше діятиме, як те, що ми бачимо в полі Хіггса, але дещо набагато цікавіше, ніж просто це скалярне поле, яке якимось чином стикається. Це просто не схоже на природу. Я думав, що це справді в дусі Гокінга. Один фізик називав бозон Хіггса туалетом фізики. Тому що саме там, розумієте, відбуваються всі ці речі, про які ми не любимо говорити. І це просто здається дуже дивним. І це все так ще в певному сенсі. Ми не тямимо, чому працюють сингулярні скалярні поля. Тож, я був справді шокований. Але інша річ, яка виникла, полягає в тому, що люди не цінують цього, і навіть чимало моїх колег. Я стикався з цим багато разів у своєму житті, коли писав роботи постфактум. Безстрашно хотів би подумати про речі, але ні, ми схильні не сприймати речі серйозно, доки не доведемо експерименти. Так, воно є. Я передрікав темну матерію, тобто темну матерію, але я не вірив у це. І ось її відкрили. Але ще важливіше те, що я написав багато робіт про речі, які міг написати задовго до цього. Але це сталося лише тоді, коли експеримент був модифікований. Я казав, серйозно це? І ось після відкриття бозона Хіггса я написав статті, в одній з яких припустив, що, можливо, існує зв'язок між бозоном Хіггса і темною матерією, що без сумніву є хибним. Це огидно, але дивовижно, що це взагалі можливо. І я б ніколи не подумав про це. Отже, нам, фізикам-теоретикам, потрібно орієнтуватися на експеримент. Не лише тому, що він показує нам, як насправді працює природа, але й тому, що він часто стимулює наш розум. І тому навіть такі речі, як теорія струн, які є неймовірно винахідливими та креативними, на мою думку, можливо, не є достатньо винахідливими чи креативними. Тому що уява природи значно багатша, ніж у людини, і нам потрібно шукати зовні. І я даю вам розлогу відповідь, але я все одно її висловлю. Як я часто говорив, вважаю, що це життєво важливо, і дехто не погодиться з цим, але нічого суттєвого в усесвіті ніколи не відкривається завдяки осяянню. Щоразу, коли люди досягають осяяння, воно ґрунтується на внутрішніх дослідженнях, і вони геть не замислюються про зовнішній світ. Це неправильно. Я посперечався з цим ось так. Ти згадував, що в результаті відкриттів, зроблених за допомогою Великого гадронного колайдера, ти почав замислюватися над тим, чи можуть вони дати нам якусь підказку про темну енергію чи темну матерію. Ну, так, звісно. І не знаю, чи... Добре, я все одно розповім вам жарт, поза як Річард саме був тут, розповідаючи його.
Якщо ви коли-небудь читали книгу Річарда Докінза, одну з його книг, в якій він фактично писав про великий адронний колайдер, то там була помилка в тексті. Його написали як великий серцевий колайдер. Фізики дійсно бажають цього. Але, як би там не було, багато хто з нас вважав, що з причиною, чому бозон Хіггса є таким, яким він є, пов'язана нова симетрія природи, яка називається суперсиметрією. І що дійсно цікаво, вона пророкує цілу купу нових частинок. Чому нас це хвилює? Я маю на увазі, що це ціла купа частинок, яких ми ще не бачили, тож можна сказати, що це неправильний ряд. Але виявляється, що для кожної частинки в природі існує частинка, яка називається суперсиметрією. Тож можна сказати, що ми відкрили половину частинок у природі. Тож природа, скоріше, наполовину наповнена, ніж наполовину спустошена. Але найцікавіше те, що найлегша з них залишається стабільною, майже невидимою, і матиме саме ті властивості, які нам потрібні для темної матерії. Насправді, ви можете розрахувати для цих теорій, скільки такої субстанції повинно було залишитися від раннього Всесвіту, і ви отримуєте достатню кількість темної матерії. Все виглядає настільки ідеально, що більшість з нас думали, по-перше, що виявить великий адронний колайдер, буде темна матерія. Частинки, які утворюють темну матерію. Суперсиметричні частинки. А бозон Хіггса було набагато важче виявити. Насправді, навіть не було гарантії, що ми його відкриємо. Ми гадали, що, можливо, нам знадобиться ще одна машина, і ми так і не відкрили ці частинки інші. Зараз енергія великого адронного колайдера вимкнена, інтенсивність вимкнена, та надія все ще є, але це викликає певне занепокоєння, тому що якщо помилитися, то це означає, що ми повернулися до початкового етапу. Хоча це і викликає певне занепокоєння, це також захоплює, тому що, знову ж таки, думаю, я і вже говорив про це раніше, якщо ви теоретик, то найкращий стан, в якому ви можете перебувати, або два стани, це коли ви помиляєтеся або розгубленості. Тому що це означає, що є багато чому навчитися, а я зазвичай помиляюся і розгублююся, тож побачимо. Ми просто не знаємо. І було два моторошних сценарії розвитку подій для людей, які будували великий адронний колайдер. Один з них, що він нічого не виявить. Саме на це я тоді робив ставку. Другий, що він виявить лише бозон Хіггса і більше нічого. Тому що він не вказує нам, який напрямок правильний. І більше того, наявність лише Хіггса і нічого іншого з соціологічної точки зору може означати, що не буде жодної мотивації. Що уряд сказав, так, ми прагнемо знайти відповідь, але можливо і ні. Тому що наступний колайдер, безумовно, має бути міжнародним, багатонаціональним, і, відверто кажучи, це дуже актуально в наш час. Тому що те, що ми бачимо в Сполучених Штатах, і в Англії, і в інших країнах, це безглуздий націоналізм. Цей потворний корінь націоналізму, який піднімається вгору. І чи покладе це кінець міжнародної співпраці, це відкрите питання. Я пам'ятаю, як у 2012 році запитав про це пана Верді, який брав участь в експерименті CMS. Я сказав йому, мабуть, це було абсолютно фантастичне відчуття в той час, коли ви зрозуміли, що готові до публікації. Ми бачили, що Хіггс підтвердився, це чудово. І він відповів, так, так, це було чудово. Але знаєте що, було б краще, якби ми цього не бачили. Так, тому що було б набагато більше фізики. Точно, що ж, тобто вся ця стандартна модель була б фундаментально неправильною. І це дійсно набагато цікавіше в певному сенсі, тому що, знаєте, пошук завжди більш захоплюючий, ніж знахідка. І той факт, що є ще багато чого пізнати, це те, що змушує нас рухатися далі. І насправді це одна з речей, які важливі в таких розповідях, як ця. Ось чому вона називається найвеличніша з коли-небудь розказаних історій. Тому що найкраща частина історії ще не почута, і люди не усвідомлюють цього. Вони думають, що все це було зроблено якимись мертвими білими людьми 100 років тому. Але це не так. І є неймовірні речі, які мають бути відкриті молодими людьми, якщо вони є в цій аудиторії та й в майбутньому. Через 100 років найкращими фрагментами цієї історії будуть ті, про які я ще не розповів. Взагалі-то в аудиторії дуже темно. Чи можливо вимкнути світло? Це було б чудово. Ненавиджу те, що доводиться знімати. Чи можна вимкнути світло і вимкнути прожектори, щоб ми могли бачити, хто буде ставити запитання? Я розумію, що вони знімають, але мені байдуже. Добре. Гаразд, я вже бачу мікрофон там позаду. Так, позаду. Ще пару мікрофонів, було б чудесно. Йому вже не суть. О, так. Увімкніть світло для аудиторії. Вперед. Так? А як щодо... Опа, мікрофон не працює. Гаразд, пробуйте ще раз. А, ось так. Як щодо голографічного Всесвіту? Чи існує він взагалі? Добре питання стосується голографічного Всесвіту. Один із цікавих аспектів теорії струн полягає в тому, що вона припускає, що той факт, що ми перебуваємо в цьому чотиривимірному Всесвіті, про який ми не знали, є лише верхівкою дійсно великого айсберга. В тому сенсі, що теорія струн вимагає, щоб існувало набагато більше вимірів в цілому. Протягом багатьох років теорія струн передбачала багато різних речей, жодна з яких не була перевірена. І жодна з них, на жаль, не дозволила нам зробити прогнози. Та раніше вона передбачала 26 вимірів через проблему безкінечності, а потім вони зменшилися до 11, а згодом ще менше. І тоді цікава річ, яку ми виявили, і це захоплююче з математичної точки зору, полягає в тому, що
можливо, виміри саме по собі нічого не важать. П'ятивимірний всесвіт однієї людини може бути чотиривимірним всесвітом іншої людини. Це як голограма. У тому розумінні, що картина – це двовимірне зображення цієї зали, так? А голограма – це тривимірне відображення зали. Тобто, якщо у мене є голограма з зображенням цієї зали, і я переміщуся туди, я зможу побачити кількох із вас за людиною, яка перебуває позаду. В цьому і полягає особливість голограми. Вона зберігає всю інформацію тривимірного зображення у двовимірному об'єкті. В певному сенсі голограма – це двовимірне зображення, яке містить всю інформацію тривимірного об'єкта. І дехто стверджує, що, можливо, ми живемо у своїй рідній голограмі, що ми є своєрідною чотиривимірною проекцією 5, 6, 7-вимірного всесвіту, який лежить в основі. Це дуже цікава математика. Немає ніяких підстав вважати, що це правда. Проте це дозволяє встановити деякі цікаві математичні зв'язки, які були корисними, але лише для опису інших фізичних систем, а не цілого Всесвіту. Тож це цікава ідея, і вона є частиною невпевного усвідомлення того, що те, що називається теорією струн, взагалі не було зрозумілим. Власне, струни можуть навіть не бути суттєвими. І це справді цілком нова галузь математики, що розвивається, яка одного дня може принести свої плоди. Але зараз ми не маємо жодного уявлення про фундаментальні об'єкти чи фізику, пов'язану з цими речами. І, як зазначається, одне з дивовижних усвідомлень полягає в тому, що, можливо, навіть те, що ми маємо на увазі під вимірами, є ілюзією того, що ми живемо в голограмі. Це дуже спокуслива ідея, і саме тому з нею багато граються. Але наразі немає жодних доказів того, що вона існує в реальному світі. Як я вже казав, це невеликі фізичні системи, які можна математично вирішити. Вирішивши їх в іншій серії вимірів. Тож отримана математика виявилася дуже корисною в різних галузях фізики. Але для пояснення фундаментальної реальності вона ще не дозріла до свого найкращого часу. Хто наступний? Ви попереду маєте питання? Так? Нехай буде попереду. Так, у першому ряду. Я пам'ятаю професора, який багато років тому казав, що швидкість світла така ж швидка, як і сама швидкість. Так і є, що зараз, звісно, здається зовсім неправильним. Тому що якщо у вас є два об'єкти, які рухаються назустріч один одному, скажімо, зі швидкістю 3/4 швидкості світла, то їхня швидкість зближення, очевидно, буде... Ви так думаєте, чи не так? Так, я... Це не зовсім так працює. Що ж, я хотів би дізнатися більше. Це не те, що математика, на якій це базується, сповнена цих пасток 22. Якщо два об'єкти можуть рухатися назустріч один одному зі швидкістю 99% швидкості світла, і кожен із них буде бачити один одного, і світло буде рухатися, то все рухатиметься зі швидкістю меншою за швидкість світла. Але я хотів би на мить стати на ваш бік, особливо перед тим, як ви почнете зі мною сперечатися. Це те, про що ми вам збрехали, коли сказали, що речі не можуть рухатися швидше за швидкість світла. Потрібно буде трохи юристом і аналізувати речі більш ретельно. Ніщо не може подорожувати крізь простір швидше за світло, але виявляється, що простір може робити все, що йому заманеться. І, власне, в нашому Всесвіті зараз є об'єкти, які віддаляються від нас швидше за світло. Вони не рухаються. Насправді, вони перебувають у стані спокою, як і ми. Ми перебуваємо у стані спокою у своєму локальному оточенні. Вони перебувають у стані спокою у своєму локальному оточенні. Але простір між ними розширюється швидше, ніж світло. Отже, вони віддаляються швидше за світло, і ми їх ніколи не побачимо. Це те, що приваблює в загальній теорії відносності. Знаєте, я все одно не розумію, чи відбудеться зіткнення і... Що ж, це ж математика. Справа в тому, що кожна людина – це своєрідна змова щодо вимірювання простору і часу. Змова як така, що кожна людина вимірює швидкість іншого об'єкта через їхні викривлені, по-різному викривлені версії простору і часу. Тому вони думають, що об'єкти зі швидкістю це летять на них зі швидкістю меншою за це. Інший приклад, про який я не згадував, але який, як мені здається, є ще більш парадоксальний. Пам'ятаєте, я говорив, що для спостерігачів деякі події відбуваються раніше, ніж для інших. Один спостерігач побачить, що ця подія сталася раніше, ніж інша, а інший скаже, що ця подія сталася раніше, ніж інша. А як щодо причин і наслідків речей, якими переймаються філософи? Якщо одна подія є причиною іншої, то єдиний спосіб, яким ви можете бути причиною наслідку, це передувати їй.
Тож, якщо вона змінюється, то причина і наслідок зникають, за винятком цієї пастки 22 особливої теорії відносності. Виявляється, що різниця в часі між до і після того, що сталося для різних об'єктів, завжди менша, ніж час, який потрібен світлу, щоб подорожувати між ними. А оскільки ніяка інформація не може поширюватися швидше за світло, то один об'єкт ніколи не може бути причиною іншого об'єкта. Так, все і відбувається. Це просто космічна змова природи, яка в результаті мала б бути доцільною, але в той же час нелогічною. Це дуже важливо. Крім того, я намагаюся винести уроки, які можна засвоїти, незважаючи на власну розгубленість. І в цьому немає нічого поганого, це просто дуже заплутано. І в цьому є здоровий глузд, який не є орієнтиром у Всесвіті. І це дійсно важлива річ. Ми усвідомили, що здоровий глузд – це те, з чим ми еволюціонували. І ми еволюціонували з ним, тому що він був корисним для нас, тому що людина розвивається. І Річард каже, що це корисно, тому що ми навчилися, тікаючи від левів у савані, не розуміти квантової механіки. Тож, здоровий глузд є хорошим орієнтиром для певних речей, але ми не повинні використовувати його, коли досліджуємо невідоме. Те саме з антропологією, цивілізацією, багатьма речами, різними групами. Для деяких людей є здоровим глуздом відчувати потяг до людини протилежної статі. Але це не універсально. Змиріться із цим. Так, зрештою. Питання в тому, чи носять в Англії регбійну форму, тому надія на те, що хтось може рухатися швидше за швидкість світла, очевидно, видає бажане за дійсне з твого боку. Не зовсім, я скажу дещо більше. Нещодавно був проведений експеримент, про який ви, можливо, чули, і знову великий адронний колайдер. Було схоже на те, що там був пучок, який прямував до Італії. І виявилося, що він прибув швидше за світло, і це спричинило сенсацію по всьому світу. Я одразу сказав, що це неправильно з кількох причин. По-перше, теоретично це було безглуздо. Та найголовніше, що він прибув в Італію близько на 100 мілісекунд швидше за швидкість світла. А я відзначив, що в Італії взагалі нічого не прибуває вчасно. У кого там є питання? Вітаю, професора Краусе. Так, привіт. Привіт. Це була дійсно відміна лекція, і одного дня я все зрозумію. Найкраще те, що ви можете придбати ще й книжку, принаймні. Даруйте, продовжуйте. Є дещо, що не дає мені спати ночами. Можливо, ви зможете це пояснити. Очевидно, зараз у галактиці є 2 трильйони Всесвітів. 2 трильйони галактик у нашому Всесвіті. Перепрошую, 2 трильйони галактик у Всесвіті, так. Тож він добі розширився порівняно з 400 мільярдами раніше. Так, це було в моїй книзі. Зараз я розповім вам дещо дуже круте, чого не пишуть в газетах. Одночасно існує 2 трильйони і 400 мільярдів. Не зовсім одночасно, але я впевнений, що ви думали, що це буде легко. Так, але це дуже гарний приклад того, що коли ми дивимося на Всесвіт, ми бачимо зрізу просторі та часі. Тому твердження, що у відкритому Всесвіті існує 2 трильйони галактик, є вірним. Тому що астрономи змогли зазирнути на набагато більші відстані, щоб побачити слабші галактики. І вони виміряли багато малих галактик, багато малих слабких галактик, ніж ми думали, що вони існують. Але що ж сталося? Ці невеликі слабкі галактики об'єдналися разом, а часом зіткнулися і утворили галактики, які існують сьогодні. Наша галактика «Чумацький шлях» досі поглинає інші менші галактики. Тому якщо поглянути на Всесвіт, ви побачите 2 трильйони галактик. Але це тому, що ви дивитеся в минуле. Якщо ви запитаєте, скільки галактик існує сьогодні, то скоріше 400 мільярдів. Тому що всі ці галактики, більшість з них об'єднані разом, утворюють цілісності. Але коли ми дивимося на Всесвіт, ми не бачимо його єдине. Ми бачимо його розтягнутим у часі. Ми бачимо 2 трильйони, але насправді сьогодні більшість із цих 2 трильйонів об'єднані разом, утворюючи в 20 разів менше галактик. Ось так. Отже, ми мали рацію та помилялись одночасно, що завжди приємно. Це дійсно було хороше питання. І ви також. Тобто не гірше за інших. Привіт, Лоуренсе. Що ви думаєте про M-Drive? Так, хтось постійно про це питає. Це використання вакууму для отримання енергії. І НАСА говорило про це. І, як я казав комусь іншому нещодавно, НАСА не розуміє, що все це висмоктано із пальця, коли мова йде про фундаментальну фізику. Тобто це дійсно мене бентежить і ображає, тому що НАСА
Чудово розбираються в інженерії і виробництві ракет, і те, чим вони повинні займатися. Але справа в тому, що ви не можете не зважати на вакуум і отримувати енергію. Тепер це факт, що в порожнечі є енергія. Це була одна з речей, яку я запропонував, і яка була досліджена. Порожнеча має енергію. То чому б її не використати? Відповідь полягає в тому, що ми гадаємо, що ця енергія порожнечі – це те, що ми називаємо енергією основного стану, енергією вакууму. Що це означає? Вакуум у фізиці – це найнижчий енергетичний стан, розумієте? Найнижчий енергетичний стан. Принаймні, на цьому столі найнижчий енергетичний стан – це стан, в якому знаходиться це відображення. Зрозуміло? З'являється більше енергії, коли я кладу це на стіл. І я можу отримати енергію з цього, відпустивши графін. Але я не збираюся цього робити, так? Тож, ми вважаємо, що вакуум – це стан із найнижчою енергією в природі. У нього не нульова енергія. Але якби ви могли видобути з нього енергію, то виявився б інший стан з низькою енергією. Ви не можете контролювати вакуум. Все настільки просто. І НАСА досліджувало це. І я був у НАСА, крім того, написав книгу «Фізика зоряного шляху», де була група людей, які хотіли побудувати двигун викривлення. І я пам'ятаю, як прийшов на зустріч, а там були всі ці моделі корабля «Ентерпрайз». І усі інженери були просто в захваті. І справа в тому, що це правда, я написав, що в теорії двигун викривлення можливий. Хоча ми не знаємо, враховуючи закони фізики, але він може бути і неможливим. Але це не інженерна проблема. Це не те, з чим потрібно повозитися. І, знаєте, раптово це стає фундаментальною фізикою. Відтак з'являються нові можливості рухатися швидше, ніж ми здатні. І НАСА розглядають деякі з них. Я беру участь в одному із них, він називається Breakthrough Starshot. Мій друг Стівен Гокінг входить до цього комітету, ми зустрічалися і обговорювали розробку пристрою, який буде рухатися на 20% від швидкості світла, щоб дістатися до Альфа Центуріона за 20 років. Можливо, це реально, можливо. Все тримається на волосині, розумієте? Але так, є чимало цікавих речей, які можна реалізувати, крім видобутку енергії з вакууму. Якщо хтось заговорить з вами про це, не слухайте. Якщо хтось попросить вас інвестувати в це, не інвестуйте. Ось тут є питання, ви наступні. Щиро дякую за лекцію. Моє питання щодо ваших теорій стосовно поля Гіггса. Так. Чи є експеримент, який ви можете провести зараз, щоб довести їх? Щоб підтвердити, що мої ідеї слушні? Так. Ну, я досі не здався. І насправді я зараз працюю над статтею, щоб з'ясувати, чи може бозон Гіггса бути ілюзією. І я все ще вважаю, що це варто дослідити. Розумієте, чим більше ми досліджуємо, тим складніше. Але я ще не здався. А це важливо не здаватися. Та я також радітиму, якщо помилюся. І ще більше радітиму, якщо буду правий. Бо цього разу, можливо, Нобелівський комітет прийме вірне рішення. Або ні, зрештою, неважливо. Але ви маєте рацію, теорія має прогнозувати, що якимось чином, якщо виявиться, що це те саме, що ми вже бачимо, то це марна теорія, чи не так? Вона має бути в змозі показати щось інше, якесь нове спостереження, яке відрізняється. Тому що якщо ви не здатні його сфальсифікувати, то це справді не є гарною наукою. Тож я міг би створити теорію, яка відтворює все, що ми можемо бачити, так би мовити, перемудрувати, розумієте? Але якщо вона не передбачає чогось іншого, то найпростіша теорія найгірша за неї. Тому потрібно шукати щось нове, і це те, на що ми звертаємо увагу. Але, швидше за все, більшість теорій помилкові. Майже всі теорії помилкові. І під помилковими я розумію те, що вони не узгоджуються з природою. І якби це було не так, будь-хто міг би це зробити, а я за своє життя побудував прекрасні теорії. Просто природа виявилася недостатньо розумною, щоб їх прийняти. Ось і все. До речі, мені справді імпонує те, що ти працюєш над тим, щоб спростувати висновки бозона Гіггса. Це дає нам надію на Трампа та Брексит. Навіть не знаю, що буде легше. Приблизно так. У вас є якісь? Трамп ще не обраний. Я постійно нагадую людям. Просто пам'ятайте, що у нас є 5 днів поки що. Так що ще є час, принаймні. Так? Ви розповідали про безкінечність. Ви не могли б піднятися, щоб Лоуренс бачив вас? І, можливо, буде краще вас чути. Вперед. Отже, коли ви говорили про безкінечність, ви сказали, що це дещо божевілля, і фізикам це не дуже сподобалось. Тож моє питання, чи є сам Всесвіт безкінечним?
Він спитав, чи безкінечний Всесвіт. О, чудове питання. Ми не схвалюємо безкінечності. І відповідь така. Ми не знаємо, чи є Всесвіт безкінечним. Я думаю, що найкраща картина, виходячи із наших нинішніх уявлень, що є орієнтованими, і я писав про це в минулій книзі, полягає в тому, що він не безкінечний, просто дуже великий. Здається, у путівнику галактикою він настільки великий, що похід до аптеки виглядає дрібницею. Він дуже великий, але скінчений, розумієте? Тож це може бути так, а може бути і ні. Це може вирішити проблему, але за це доведеться заплатити певною ціною. Наш Всесвіт може бути скінченним, але існує ймовірність, що таких Всесвітів безкінечна кількість. Якщо вони існують, то це дуже дивно, тому що тоді ті дивні речі, які роблять можливими безкінечність, раптом стають можливими. Бо якщо це нескінченна кількість Всесвітів, то все повторюється і зараз повторюється. Але якщо це безкінечна кількість Всесвітів, то ця лекція буде проходити точно так само, за винятком кількох слів, які відрізнятимуться в іншому світі. Але не один раз, а безкінечну кількість разів. І тоді буде нескінченна кількість Всесвітів, в яких я сидітиму тут, а ви будете там. І це дійсно бридко. І Європа тут ні до чого, так. Проте я вважаю, що за краще, щоб ви коли-небудь опинилися тут. Це проблеми, з якими насправді мають справу фізики, тому що якщо існують безкінечні Всесвіти, то ймовірнісні аргументи, як правило, летять шкереберть. Але хороша новина в тому, що, швидше за все, наш Всесвіт скінчений. Якщо це так, принаймні для багатьох з нас це легше зрозуміти. Але Всесвіту насправді байдуже, що нам подобається. Тому ми просто повинні це з'ясувати. І є способи тестування, про які я нещодавно говорив в іншій лекції. Ми можемо перевірити існування інших Всесвітів. І що я не пропускав 4 роки тому, коли писав Всесвіт з нічого, це було неможливо. Таким чином, це великий прогрес, якого ми, вірогідно, вже досягли. І він пов'язаний з гравітаційними хвилями. Що стосується вас, хлопці, мала б бути ваша черга з краваткою і з галактиками, але хтось перехопив мікрофон перед вами, тож ми перейдемо до вас за кілька хвилин. Згоден, ви наступний, добре. Спершу його питання, а потім, гадаю, ви наступний. Привіт, які ваші міркування щодо квантової сплутаності, і чи можна її використовувати для передачі інформації швидше за швидкість світла? О, чудово, і, до речі, це ДНК, не думаю, що це галактики. Це ДНК? Менше з тим, отже, виглядає так, що квантова механіка дозволяє передавати інформацію швидше за світло. Знову ж таки, космічна пастка 22, цього не може бути. Отже, це вірно. І ця обставина турбувала Ейнштейна з багатьох причин. Він не сприймав квантову механіку через цю зловісну дію на відстані, як він її називав. Це дійсно так. Я можу зробити те, що зветься сплутаністю. Я можу переплести дві частинки, наприклад, два електрони або два фотони, створивши їх у дуже особливому квантово-механічному стані. А потім розділити їх звідси аж до Альфа Центавра. А потім, приміром, я беру два електрони і допускаю, скажімо, творчі похибки. Я хочу закрутити їх вгору, а тоді донизу. Насправді, у них протилежні обертання, але виявляється, що вони обертаються в усіх напрямках одночасно, розумієте? Протилежні обертання та одночасно в усіх напрямках. Я приміщаю їх звідси. Я вимірюю ось цей і бачу, що він обертається ось тут. Це одразу ж змушує оцей обертатися в той бік, або принаймні він вимірюється як такий, що одразу ж обертається в той бік. То хіба ця інформація не розповсюджується швидше за світло? Тобто це не... Це миттєво. Я зроблю цей замір тут моментально, що інший переходить у цей стан. До того, як я зробив вимірювання, вони обидва оберталися в усіх напрямках одночасно. Я вимірюю цей, і раптом бац, виявляю, що саме цей напрямок змушує інший обертатися в цьому напрямку. Звучить так, ніби інформація швидше за світло, але насправді це не так. Жодна інформація при цьому не передається. То як цього можна досягти? Що ж, якщо у мене тут є дослідник, який вимірює електрон, то ось тут інший дослідник вимірюватиме цей електрон, щоб він рухався саме в цьому напрямку, зрозуміло? Але давайте візьмемо 100 електронів, добре? Отже, якщо я вимірюю 100 електронів, то 50% часу я бачитиму, що цей один електрон обертається, так? А 50% часу інакше, згідно з законами квантової механіки, так? Що буде вимірювати дослідник? Принаймні 50% часу буде показувати вниз, а 50% часу вгору. Не існує експерименту, який ви не можете зробити. Це вкаже йому на те, що таке вимірювання було зроблено. Єдиний спосіб перевірити результати – зателефонувати іншому досліднику і сказати, другий електрон, який ти вимірюєш, буде обертатися вниз. І так воно і буде, але це відбувається зі швидкістю світла. Тобто ніяка інформація не передається швидше за світло. Хоча, знаєте, Всесвіт такий, який він є. І так. О, ви ліворуч.
Питання з першого ряду мені дещо нагадало. О, дійсно, ми мали слово там і там, і пообіцяли ось йому згодом. Гаразд. Вибачте, продовжуйте. Так, скажіть, будь ласка, що ви думаєте стосовно альтернатив теоріям інфляційної трійки, як от висока швидкість світла в первісному Всесвіті? О, так, гаразд, інфляція – це... Яку проблему намагаються вирішити ці моделі? Що ж, космічна інфляція – це тема, про яку я міг би розповісти в довшій лекції, а я написав далеко не останню книжку. Виявляється, у нас є всі підстави вважати, що на початку історії Всесвіту в порожньому просторі існувала справді потужна енергія. Коли Всесвіту було мільярдна частина мільярдної частини мільярдної частки секунди, а він розширювався дуже швидко, збільшуючи свій розмір з коефіцієнтом 10 в 90 разів за мільярдну мільярдної частки секунди. Збільшуючись від розміру атома до розміру футбольного м'яча миттєвої, виявляється, що всі наші уявлення про фізику елементарних частинок кажуть нам, що це правдоподібно. Але що важливіше, це фактично вирішує всі проблеми нашого фізичного видимого Всесвіту. Вона дійсно пояснює, чому Всесвіт виглядає саме так. Тому можна сказати, що ми вважаємо її правдоподібною, якщо вона пояснює, чому Всесвіт є таким, яким він є. Ми її перевіряємо і знаємо, що сталося. Але це не так, тому що хоча інфляція пояснює все, що ми бачимо, виявляється, що ідея інфляції настільки гнучка, що якби все, що ми бачимо, було іншим, інфляція могла б пояснити і це. І, як я вже казав, це не дуже хороша фізична теорія. Тож інфляція наразі – це ідея. Це найкраща ідея, яка в нас є. Але, звичайно, люди кажуть, ну, це лише ідея, як щодо інших альтернатив. Деякі з них дивніші, ніж інші. Одна з альтернатив не така вже й дивна. Можливо, швидкість світла змінюється, і це пояснює нашу особливість. Насправді, це досить безглузда ідея. Точніше, не зовсім безглузда, не варто так казати. Але, по-перше, ми знаємо, що вона безглузда, тому що експериментально ми можемо перевірити, що швидкість світла не змінювалося з часів, коли Всесвіту було трохи менше секунди. Отже, якимось чином ми повинні змінюватися лише на дуже ранньому етапі, а потім перестати. Ми можемо виміряти з точністю більше, ніж одна стотисячна, що швидкість світла була такою ж у ранньому Всесвіті, якою вона є зараз. І це неймовірно. Ви можете це зробити, але й ми це можемо. Але, що більш важливо, немає жодної теоретичної причини, чому швидкість світла повинна змінюватися. Тому що це означало б, що фундаментальні закони електромагнетизму повинні були б змінитися, тому що швидкість світла базується на них. І це набагато радикальніше припущення, ніж інфляція, тому що інфляція відбувається природним чином, враховуючи, по суті, закони фізики, які ми зараз розуміємо. Отже, це набагато радикальніше припущення, ніж інфляція. Насправді, як сказав би мій друг Френк Велш, інфляція є радикально консервативною. У тому сенсі, що це найпростіша ідея, яка пояснює все, що ми бачимо. А всі інші ідеї набагато більш ренесансні. Чи означає це, що вони неправильні? Ні, але вони значно менш умотивовані, розумієте, і вони не потрібні на даному етапі, тому що фізика, яку ми знаємо, з дуже невеликими модифікаціями, може пояснити все, що ми бачимо. Тож насправді немає потреби в цих модифікаціях. Знову ж таки, це не означає, що їх немає. Але якщо ви азартна людина, тоді скажете, що вони не потрібні, і, ймовірно, їх там немає. Але це єдиний спосіб з'ясувати. Я хочу запитати вас, чи час справжній, чи це... Що? Час реальний, чи це лише концепція? Я думаю, що він реальний, тому що ми закінчуємо за кілька хвилин. І якщо я дивлюся на годинник, він, безумовно, реальний, адже відчуваєш себе інакше, ніж півтори години тому. Краще чи гірше, я не можу сказати. Тож, час реальний, але справа в тому, що люди не цікавляться, чи реальний простір. А час і простір пов'язані між собою теорією відносності. І взагалі, навіть більше, тобто загальною теорією відносності. Тобто, в певному сенсі, час так само реальний, як і простір. Це правда, що сприйняття простору і сприйняття часу є відносними. Тож у цьому сенсі ні те, ні інше не є реальним. Але вони як ігрове поле, на якому все відбувається. Простір і час – це ігрове поле, на якому відбуваються події. І якби цього ігрового поля не існувало, події не відбувалися. Особливості подій залежать від характеристик ігрового поля. Як часто кажуть, якби стадіон для гри в крикет був у 10 разів більшим, на ньому було б у 10 разів нудніше, якщо взагалі таке можливе. And if such a thing is possible. And so
Існують параметри, які ми використовуємо для опису Всесвіту. Тому коли люди говорять про реальність, я не розумію, що вони мають на увазі. У тому розумінні, що простір, очевидно, існує. Ми можемо його виміряти, що існує час, який ми можемо виміряти, адже мій годинник цокає. Так, це правда, що це грані нашої випадковості, нашого існування, так само, як поле Гіггса. Але я не вважаю, що це не робить їх реальними. Це просто означає, що у нас недалекоглядний підхід. Тоді наш досвід сприйняття часу через нашу свідомість може бути недалекоглядним і штучним. І це може бути правдою, але це не в моїй компетенції. Чесно кажучи, коли ви починаєте говорити про мою свідомість, ви говорите про речі, які ніхто не розуміє, незважаючи на всі ці книжки. Хтось колись сказав, що існує стільки книг про несвідоме, тому що ніхто його не розуміє. Вам потрібна лише одна книга про гравітацію, розумієте? Тож, можливо, ми це з'ясуємо, але це питання, які, на мою думку, не є важливими для фізики, от тому що ми використовуємо концепції простору і часу, щоб робити прогнози, які працюють. Я, приміром, можу передбачити, якщо візьму пістолет і вистрілю у вас, то щось станеться в майбутньому, і це передбачення буде точним, і все це наука. Наука не намагається зробити щось більше, ніж це. Боюся, це буде останнє запитання. У вас є мікрофон? Добре. Цей джентльмен підняв руку, щоб ми могли бачити, куди піднести мікрофон. Дякую. Цікава розповідь. О, дякую. Очевидно, як ви натякнули, є багато людей, які не до кінця зрозуміли. І, безперечно, я в їх числі. Ну, ніхто з нас до кінця не розуміє. Це і є найвеселіше, так? І багатьом людям потрібна освіта. Що можна вдіяти, щоб просвітити людей? Що ми можемо зробити, щоб просвітити людей? Ну, хотілося б, щоб у мене було просте рішення. Тобто я намагаюся. Гадаю, що для початку треба зацікавити людей. І один із способів, яким ми цього не робимо, як я вже казав, ми викладаємо фізику так, ніби мертві білі чоловіки. 100 чи 200 років тому. Є багато проблем, які потрібно вирішити. І ви можете зрозуміти ці проблеми, навіть не знаючи всього. Тобто ви можете зрозуміти, в чому саме полягають проблеми. І я використовував цитату з однієї з моїх улюблених книг Луїзи Боган, яка звучить приблизно так. Найбільша частина будь-якої таємниці – це відправна точка. Ми могли б дати людям відправну точку, щоб вони були в захваті. Але ми здійснимо це, як на мене, у спосіб протилежний до того, як ми навчаємо людей. Через історичну випадковість ми вважаємо, що схильні ставитися до шкіл як до джерел інформації, як до джерел відповідей. А насправді вони мають бути джерелами запитань. Якщо у вас є таке джерело, ви можете отримати багато інформації, дезінформації. Що нам потрібно робити, так це заохочувати дітей ставити запитання. А потім займатися з ними і бути готовим сказати «Я не знаю відповіді». Батьки повинні це робити, вчителі повинні це робити, говорити «Я не знаю відповіді, але давай пошукаємо її». Це подорож відкриттів. Це не вбивання чогось у голови людей, бо це всім нудно. Отже, що нам потрібно робити, так це навчити, особливо зараз, навчати дітей ставити запитання. Але також не менш важливо навчити їх логічно підходити до пошуку відповідей. Ентоні трохи нечемний, тому що він сказав би, що це і є філософія, і в якомусь сенсі він правий. Але справа в тому, що нам вкрай необхідно навчати дітей фільтрувати інформацію, тому що її просто сила вселенна. І потрібно знати, як відрізнити зерно від полови. І цей процес є науковим процесом. Скептичний процес, науковий скептицизм, не приймати речі на віру, ставити під сумнів і вимагати доказів. Отже, процес розпитування і процес навчання, як відповідати, це те, чого ми повинні навчити в школі, а решта сама прийде. Тому що більшість того, чому ви вчитеся в житті, ви не отримаєте в школі. Та це не означає, що ви отримаєте відповіді на всі питання. Таке ось моє коротке напуття. І я хотів би, щоб ви знали. У всякому разі, це моя настанова. Друзі, нагадуємо, що наш канал існує у тому числі завдяки вашим донатам. Як підтримати канал, можна дізнатися в описі. Популяризуємо науку разом.